забаганки тих чи інших олігархів, корупціонерів і інших громадян, які мають змогу впливати на закон, на прокуратуру, а тоді на суд, то, звичайно, суспільство цьому не довіряє. І пан Рябошапка сильно ризикує, тому що суспільство скоро, коли воно не побачить ефективності Генеральної прокуратури під його керівництвом, суспільство почне вимагати крові уже у вигляді пана Рябошапки. Тобто вже йому можуть поставити питання, якщо ти за такої очевидної ситуації з корупцією, наприклад, в Україні, не лише з корупцією, між іншим, з насильницькими злочинами, злочинами проти особи, крадіжками, в тому, зокрема, особистого майна, коли ти це всім не здатен впоратися, і ти, і правоохоронна система країни взагалі як така, то тоді суспільство буде вимагати уже відповідальності цієї правоохоронної системи. Що, власне кажучи, відбулося і після першого Майдану, і після другого Майдану, і суспільство тоді оцей свій, вже якщо користуватися термінологією пана Рябошапки, кровожерливий інстинкт не вдовольнило. То він ризикує таки суспільство спонукати до того, щоб саме система, яку очолює тепер він, вдовольнила собою, як офірою, як жертвою, оцей от кровожерливий інстинкт суспільства. Тому не треба потурати кровожерливим інстинктам. Треба просто виконувати закон. Сказати це мені легко, виконувати закон. Так, сказати легко. А виконувати його направду потребує фах, досвід, сміливість. Це все якості, які повинні бути притаманними працівникам прокуратури. Чи вони їм притаманні? В окремих випадках так. Я особисто знаю окремі дуже потужні випадки, коли прокурори йшли проти начальства, проти громадської думки, домагаючись саме перемоги закону. Але це поодинокі, унікальні випадки. Про них скоро книжки напишуть. А загальна система є такою, що справедливо пан Рябошапка послався на дослідження групи «Рейтинг». 63% не довіряють Генеральній прокуратурі. І далі цей показник буде зростати. Не тому, що будуть чи не будуть гучні посадки, тому що загальне тло з правоохоронною системою України, і тут прокуратура є заручником інших правоохоронних органів, передусім судової системи, тому що прокуратура може зробити все, що завгодно, і все-таки суд виносить такий вирок, який не вдовольняє уявлень суспільства про справедливість. Так от, за такої ситуації, на жаль, ми будемо мати, скажімо, обставини, які вимагатимуть зміни Генерального прокурора в черговий раз. Дякую за пояснення. До ще однієї теми давайте підійдемо. В «Газпромі» назвали умови, за яких може бути укладений новий контракт про транзит російського газу через територію України. Почуємо. Міллер звернув увагу, що до укладення нового транзитного контракту необхідно вирішити комплекс принципово важливих питань. Перший – врегулювання судових спорів між «Газпромом» і українською стороною. Друге важливе питання – готовність України до прямих закупівель російського газу з 2020 року та схвалення обсягів таких закупівель. Рішення української сторони безпосередньо впливає на пропускну здатність російської газотранспортної системи, яку повинен підтримувати «Газпром» на кордоні з Україною. І в етері АТР журналіст Юрій Дощатов зауважив, за яких умов Україні варто купувати російський газ. Мы можем начать закупку газа при том, что мы будем формировать цену на газ так, как решил Стокгольмский суд. То есть не какие-то скидки, не надо никаких скидки. Скидки это спекуляция. Никаких скидок. Цена, как установил Стокгольм. Зокрема, пан Міллер умови ставить задля, там так дипломатично назвав, що домовленості щодо сперечань, щодо рішення Стокгольмського арбітражного суду і так далі. Тобто я правильно розумію, що це такий натяк на тиск? Дивіться, загальна заборгованість «Газпрому» по різних встановлених судами обставинах перед «Нафтогазом» 22 мільярди доларів. 22 мільярди. З них десь близько 10% становить, власне кажучи, рішення по стокгольмському арбітражу. Тобто є ще інші речі. Звичайно, «Газпром» намагається уникнути такої важкої санкції, тому що якщо Україна почне арештовувати майно «Газпрому» по світу, а це реально, то тоді «Газпрому» будуть зовсім не переливки. Тому спочатку пан Путін, а потім пан Міллер почали натякати на те, щоб Україна має відмовитися від цих її законних претензій до «Газпрому».
«Газпрому» від стягнення цих штрафних судових санкцій. Тому пан Міллер шукає виходу з цієї ситуації. Ясно, що «Нафтогаз» на це погоджуватися жодним чином не повинен. Але вони нас заганяють в глухий кут. Вони нам обіцяють, що, мовляв, хлопці, майте на увазі залишитися без газу на зимовий період. І, звичайно, тиснуть через Європу на Україну. Ну, це все разом заганяє «Нафтогаз» і Україну в цілому, заганяє в ситуацію, коли вона муситиме або опиратися, або все-таки діяти згідно рішень відповідних арбітражних інстанцій і стягувати ці борги з «Газпрому», або ж здаватися. Ну, моя думка, що все-таки слід Україні опиратися. Опиратися через Стокгольмський арбітражний. Зокрема, і вже, розумієте, уже склалися правові умови для того, щоб Україна почала арештовувати активи «Газпрому» в світі. Це реально робити. Дякую вам дуже за це. Давайте до ще однієї теми. Народна депутатка фракції «Слуга народу» Ірина Верещук після повернення Золотого розповіла, як місцеві жителі ставляться до розведення. Люди дуже добре обізнані з ситуацією, вони підтримують розведення. Ми це вчора змогли побачити, почути і в прямому ефірі обговорити з ними. Абсолютно проукраїнськи налаштовані, розуміють і усвідомлюють те, що з ними сьогодні відбувається, довіряють українській владі і українській армії. Щодо довіри, це дуже добре. Утім, ви розділяєте слова пані Верещук і слова місцевих. Хоча я моніторив різні і за, і проти. І так, насправді, є люди, які і за розведення, і які проти розведення. Зокрема, представники влади, сама Ірина Верещук каже, що більшість за розведення. Утім, експерти деякі кажуть, я перепрошую за дуже довге питання, утім, я маю це сказати для балансу думок. Утім, деякі експерти кажуть, що взагалі думка місцевих тут не на часі. Це мають вирішувати військові експерти, люди війська і люди, які мислять стратегічно. Абсолютно погоджуюся з другим твердженням. Річ у тому, що ми не можемо приймати рішення про наступ чи відступ армії шляхом голосування місцевого населення, тому що інакше таким чином війни, ясно, що не ведуться. Думка місцевих нею певною мірою маніпулюють. Пані Верещук каже, що місцеві довіряють українській армії. Добре, то чому ж вони тоді вимагають, щоб вони цю армію відвели? Направду там не місцеві. Направду там значна частина людей, які переїжджають лінію фронту, будемо речі називати своїми іменами, видають себе за місцевих, зустрічаються з пані Верещук, чи з паном президентом, чи з паном міністром оборони, і потім цю думку подають на телеканалах, навіть в рекламних блоках. Тому я абсолютно переконаний в тому, що намагання Зеленського шляхом розведення прискорити засідання Нормандської четвірки цілковито марно. Засідання Нормандської четвірки не відбудеться, про це вже чітко сказав Путін. Тепер він вимагає, крім розведення, він вимагає ще і імплементації в українське законодавство тих положень про особливий статус ДНР і ЛНР, що зробити швидко неможливо, і це в принципі не треба робити. Це небезпечно. Це імплантація в тіло України просто ракової пухлини. Тому пані Верещук в даному разі виступає не як відповідальний політик, а як безвідповідальний пропагандист. Пане Костянтине, зараз давайте почуємо, зокрема, думку і військових. Владислав Соболевський, ветеран російсько-української війни, з нами наживо. Пане Владиславе, я правильно розумію, ви зараз в Золотому, так? Так, зараз знаходжуся в Золотому. Ну, безпосередньо до основної теми зараз підійдемо щодо розведення. Цікаво від вас почути, яка нині станом на 16:47 за Києвом ситуація в Золотому. Чи тихо, чи чули ви обстріли? Зараз тихо, насправді, але ми сьогодні відмічаємо місяць, як вже знаходимося тут на місці, і здебільшого займаємося гуманітарною місією. Пане Владиславе, дякую за цю відповідь. І давайте до теми розведення безпосередньо. Пані Ірина Верещук, народна депутатка фракція «Слуга народу», сьогодні сказала, що місцеві жителі в Золотому здебільшого за розведення і підтримують дії влади. Утім, я сьогодні почув таку думку, що взагалі не місцеві мають вирішувати, чи бути розведеним чи ні, а це мають вирішувати безпосередньо військові експерти, військові люди, які мислять стратегічно і знають можливі наслідки. Ви якої думки безпосередньо притримуєтесь?
І я думаю, що думка місцевих жителів має бути врахована, але рішення має бути прийнято військовим керівництвом країни, людьми, які компетентні як в тактиці, так і в стратегії. Ми не можемо сподіватися на те, що народне віче або референдум можуть вірно обрати беземоційно. Всі наші люди спокійно це не можуть вирішити щодо розведення, щодо мирного плану. Але вони обирають владу, яка має розбиратися в найскладніших питаннях, в тому числі і у війні. Дякуємо дуже. Дякую, пане Владиславе, за те, що долучилися до нашого ефіру. Завжди будемо з вами зв'язуватися, так, аби тримати у курсі наших глядачів щодо ситуації в Золотому. Владислав Соблевський, ветеран російсько-української війни наживо із Золотого, був з нами на зв'язку. Ну, от бачите, і безпосередньо думку військових ветеранів також і почули. І бачите, знову ж таки зводиться до цього, що думки місцевих враховувати треба, утім, рішення приймати має військові. Бачите, а влада в своїх оцих пропозиціях щодо розведення переважно ґрунтується на нею ж поданих думках місцевих громадян. Тобто є очевидним, що влада тут намагається маніпулювати, намагається закликати до миру, не розуміючи чи вдаючи, що не розуміє тієї обставини, що мир – це тоді, коли добре озброєна армія, і звичайно, добре нагодована, це тоді, коли боєздатність армії дає змогу відбити агресора і таким чином стримує агресивні наміри цього нашого зловорожого сусіда Російської Федерації. Знов таки, намагатися тим показовим розведенням, і у нас з вами немає певності, що з того боку розведення є симетричним. Оскільки я разів не задавав питання військовим, вони мені не підтверджують того факту, що лінія фронту звільняється симетрично українською армією і, де-факто російською армією, тому що це російсько-українська війна. Так от, таке намагання і президента, і тих, хто і його піар-обслуговуючого персоналу переконати нас, що думка місцевих має тут бути визначальною, це, м'яко кажучи, маніпуляція громадською думкою всієї України. І ми цьому, як засоб масової інформації, як експерти, як відповідальні громадяни, всіляко маємо опиратися. Дякуємо за цю відповідь. Давайте до ще однієї теми. Встигаємо, що у нас 3 хвилини лишається до завершення ефіру. Екс-очільник громадянської позиції Анатолій Гриценко, ветеран радіо НВ, заявив, якби був при владі, то заарештував би Турчинова та Наливайченка. Давайте послухаємо, за що саме. Абсолютно очевидно, що Крим протягом найближчого 10 плюс, а мабуть і більше років, ми не повернемо. І за це має бути відповідальність. Тому одне з найперших рішень – це заарештував Турчинова і Наливайченка. Щоб ці люди понесли відповідальність за здачу Криму, за службову бездіяльність, яка спричинила такі тяжкі наслідки. Ви ці слова вважаєте фактовими чи популістичними? Якби вони прозвучали десь на травні місяці, що найпізніше, 14-го року, в травні 14-го року, так, тоді б я їх вважав би фактовими. Тому що якщо пан Гриценко має якусь інформацію про такі дії, про які він щойно сказав, з боку пана Турчинова чи пана Наливайченка, то чому ж він про це говорить наприкінці 19-го року? А всі 5 років до цього, де був пан Гриценко? Пан Гриценко був в українській політиці. Він був впливовим рейтинговим політиком. У нього були всі можливості звернутися до Генеральної прокуратури, до СБУ, зрештою до суспільства, виклавши, він і зараз же фактів не навів. Він тільки сказав, що він вважає, що це Турчинов і Наливайченко. А я вважаю, наприклад, суб'єктивно, що один добре відомий градоначальник в Україні полягав на тому, щоб там всіх головами кримських районів стали його люди. І от зволікання з тим, що не була перепризначена кримська адміністрація, не був звільнений Аксьонов і Константінов, це дало 3 дні люфта, які і дали змогу оформити законодавчу оцю анексію Криму. Ясно, що це не має жодної законної сили, зрозуміло. Але вони діяли таким чином, чим зараз окупанти козиряють і в Організації Об'єднаних Націй, і в інших міжнародних організаціях. Тому, якщо справді є інформація по названих Гриценком особах, будь ласка, факти на стіл. Якщо немає, то Турчинов і Наливайченко негайно мають подавати на нього в суд.
Дякуємо дуже за ваші коментарі. Будемо потроху завершувати, бо лишається вже менше хвилин до завершення ефіру. Костянтин Матвієнко, політичний оглядач, був цієї години гостем у нашій студії. Дякуємо дуже Дякую. за це. Завжди раді вітати вас у нашій студії. Ну а я хочу нагадати, що вже за 20 хвилин інформаційну естафету передаю Гульсум Халіловій. Вона також буде піднімати питання як тимчасово окупованого Криму, так і материкової України. І також хочу сказати, аби ви підписувались на наш телеканал у Ютубі, телеканал АТР, ми так і звемося, у Ютуб та Фейсбуці. Там ми викладаємо найцікавіші фрагменти з ефіру і, звісно, транслюємо телеканал АТР наживо, там для вас онлайн постійно. Вже за 5 хвилин в цій студії вишукана Ельмаз Ханим Асан підготувала для вас випуск новин «Заман». Ну а я прощаюся з вами до завтра. Дякую, що довіряєте АТР, АТР или Олнс. ДБР розпочало розслідування відносин Федини через її висловлювання на адресу президента. Народні депутати з робочим візитом відвідали Золоте. Яка зараз ситуація на сході України? І що кажуть місцеві жителі? Приватизація, земля і оборона. Зеленський дав доручення міністрам і встановив терміни. Про це говоримо з головою громадської організації «Фонд муніципальних реформ Магдебурзьке право» Михайлом Поживановим та народним депутатом України 3-6 скликань Тарасом Чорноволом. Сьогодні в Бугунь на телеканалі АТР. Как воссоединилась Европа? 30 лет со дня ликвидации Берлинской стены. Все сильные, но бессильные. Ливан свергает Хезболлу. Подводный огород. Как Ямайка восстанавливает рифы. Угрозы и надежды. 20:00 по Киеву и в 21:00 по Крыму. На телеканале АТР. На кого опирался в своей проевропейской политике Мухаммед Гирай и кому доверял из своего окружения? Какое влияние на него оказывала тронная супруга Нурум Султан и старший сын наследник? А главное, как хану удалось предотвратить заговор? Вся его внешняя политика ориентировалась на Запад. И если он строил свои амбициозные планы завоевать и покорить Хорезм и Персию, то в сторону Европы смотрел довольно дружелюбно. Смотрите в программе «Алтын Девир» в новом цикле «История династии Гираев». В эту субботу, 9 ноября в 17:35 по крымскому и в 16:35 по киевскому времени на телеканале АТР. Мухаммед Гирай I. Собиратель земель. Часть 2. 30 лет назад, 14 ноября 1989 года, Верховный Совет СССР принял декларацию о признании незаконными и преступными репрессированных актов против народов, подвергшихся насильственному переселению и обеспечению их прав. Этот документ репрессированные народы ждали почти полвека. Верховный Совет СССР безоговорочно осуждал практику насильственного переселения целых народов, квалифицируя его как тяжелейшее преступление, противоречащее основам международного права. Выводы и предложения, созданные спустя 2 недели комиссии Верховного Совета, содержали целый ряд положений, которые способствовали решению крымско-татарской проблемы. К 30-летию Декларации о реабилитации репрессированных народов. Смотрите в программе «Тарих Седасы» с Гульнарой Бекировой. В воскресенье, 10 ноября, в 17:30 по Киеву и в 18:30 по Крыму на телеканале АТР. Як написати музику до кінофільмів та які сучасні тенденції в музиці? Про все це поговоримо з Марією Хмельовою в ефірі програми Jungle Studio цієї неділі за київським часом о 18:30, за кримським часом о 19:30 на телеканалі АТР.
Одесса. Кырымны яшаткан халыктар. Кырым умум миллет газеты әрбір айланын милли тимсалидыр. Кырым миллет ватан девлетімізні бераберлікте курайық. Кырым газетіне абуне олмаға ашықыныз. Ярым йыллық абуне фияты 581 рубле 10 копек. Абуне индексы 61,059. Бір йыллық абуне фияты 1162 рубле 29 копек. Абуне индексы 61,060. Кырымны алмақ, оқумақ, ватанға севги ашламақ. Акшамлар хайыр, эфирде Заман студияда сізлер үшін мен Эльмаз Асан çalışам. 4 yıllık maaşlarının borcu 10 yıl içinde tek bir tank yapıldı. Ukrayna prezidenti Vladimir Zelenskiy Malышev adına taşıgan müdafaa zavodu təcrüblendirdi. Bu hakkında o Kharkiv şehrinde Ukrayna müdafasına bağışlangan müşaviresinde aytdı. O Kharkiv'de uç zavodunu ziyaret etti ve onu zavodda olgan şarayetler təcrüblendirdi. Devletinin baş nazirine müdafaa müesseselerini nezaretke almağa talep etti. Більше 10% підприємств Укроборонпрому знаходиться саме на Харківщині. Зараз ми були на авіаційному заводі, були на заводі, легендарному заводі Малышева, побачили, що там відбувається. Ви знаєте, по-перше, я в шоці, що стосується статистики. Нам сказав директор заводу, що з 2009 року один танк побудували ми з вами. Один танк. Для ВСУ? Так, для ВСУ. Один танк з 9-го року. А статистика така, що з радянських часів 900 танків на рік. Що відбувається з нашими підприємствами? 300-ден зияде журналистлерге ачылған жинай ишлер ве оларны терроризмде хабатлануы. Бұл статистиканы бүгін Украина Юхары Радасында сеслендірділер. Юхары Радасында илкере журналистлерінің фаалетіне бағышланған дінлемелер кечті. Иштиракчилер арасында 600 ухук хорчалыжылары, халк депутатлары ве медиа темсилчилери бар еді. Чыгышта сабық Кремль мабусы журналист Роман Сущенко ве Эмиль Курбединов болундылар. Эмиль Курбединов қанунсыз қабатлаған Қырымда тарларны корчалай. С начала 2014 года в Крыму развернулась масштабная кампания по искоренению независимых средств массовой информации. В рамках данной политики заблокирована трансляция украинских эфирных телеканалов и радио. Первокрымско-татарский телеканал АТР после нескольких обысков и колоссального давления со стороны российской власти был вынужден переехать на материковую часть Украины. Заблокирован доступ к многим интернет-ресурсам: Лига.нет, Цензор.нет, События, Инфо, АТР, КХА, Крымсос и так далее. Осужден украинский журналист Микола Семена. Запрещен въезд основателю информагентства КХА Исмету Икселю. Журналисткам Алене Савчук и Алине Смутко на 10 лет запретили въезд на территорию Крыма. За 5,5 років окупації Криму наша організація разом із Кримською правозахисною групою зафіксувала щонайменше 369 випадків переслідування журналістів в Криму, з яких сотня трапилася під час першого місяця силового захвату Криму. Близько сотні журналістів і 10 редакцій були змушені через переслідування і тиск переїхати на материкову частину України, а багато журналістів, які залишилися в Криму, через погрози і залякування були змушені піти з професії.
Норвегия ве Бүйүк Британияда халқара гидрография тешкилатлары Русь навигация каталоглардан Украина сув бошлыкларны чыгардылар. Бу акында Астияпын әзірлігі білдіре. Бұны мемлекетке япмаға июль айында Devlet гидрография талап еткен еді. Британия гидрография муэссесінің юлбашчысы Тим Лоуның білдіргене көре, Авропа бірлешмесіне кірген мемлекетлер Қырымны запт етуіні ичбір вақыт танымай жақтар қайт етті о. Показово, що російські карти на території України розпочали виробляти та реалізовувати на міжнародному ринку ще в 2008-2012 роках. Російська Федерація незаконно реалізовувала морські електронні навігаційні карти на території України, чим створювала загрозу мореплавству в Чорному та Азовському морях. Дякую команді Держгідрографії, яка ініціювала звернення до відповідних міжнародних гідрографічних організацій і досягла результату. Ярындан башлап Чангарве Каланча кіріш-чықыш ноқтасы бір афта девамында чалышмайжақ, себебі ноқтанын абаданылыштырувнен бағлы. 170 миллион гривнаға автостанция тебе ярдым көстерген одачих ана ве бала одасыны құрмаға истелер. Бақында Херсон шерінің губернаторы Юрий Гусев хабер етті. Оның сөзлеріне көре тамир ишлері ноябрьнің 15-ден евел екінленмек керек. Бұл вақытқа қадар yolcularga чаплынка кіріш-чықыш ноқтасынен құланмаға тәвсие етілі. Забезпечення здоров'я людей під час завершення будівництва КПВВ «Каланчак», нового КПВВ, призупинити перетин тимчасового адміністративного кордону пішим порядком, тому що перетин автомобільним транспортом був зупинений ще раніше. Люди, які планують перетнути адмінкордон і переїхати з тимчасово окупованої території Автономної Республіки Крим до Херсонської області, можуть скористатись КПВВ «Чаплинка», який на даний момент працює в штатному режимі. Катерина Гандзюк ішінде прокурорларны деніштірділер, бұл ақында баш прокурор Руслан Рибашапка хабер етті. Оның малиматына көре бұл ішіні евел алып барған қанун құруcu органлар тақып ішлеріні тоқтатқан еділер. Кечкен сене файлының үстіне екшіклік тоқтелер. 3 ай девамында Катерина Гандзюк қастаханеде кечірді. Ноябрьнің 4-інде о эляк олды. Қырым акимиетінде денішмелер Сергей Аксеновның муавинлері вазифелеріні жүйя білелер. Бизнес саасына Аксеновның досты Дмитрий Полонский кетежек ола. Айны о Қырым мұстақыл құтлеви информацион васталарына репрессия yapmasына месулиетли олды. Қырымда олып кечкен дигер вақайларының евбетекелев хамызда сейреті білесіңіз. Қырым Ижғалжи акимиетінде дінішмелер, бойлелікнен Аксенов муавины вазифесінден Дмитрий Полонский кете, о халқара мұнасибетлер векутлеви малюматның кураторы еді. Тамам о ярымадада рус Ижғалжилеріне бойсун маған медиаларының қапатувдан месуледі. Бұл сырада да АТР телеканалы мечлесны се о Америка мақсус хизметлерінің лейхасы олар ақадландырды. Шымды Полонский бизнеске кете, оның векелетлеріні се Аксенов озуне қоя. Полонский ден ғайры Ижғалжи баш назирның муавины вазифесінден Ниает Виталий Нахлупин чықарылды. Ойынды аман-аман бір ел дивамында сезода болуна, оның қабыржылықта қабатлап, 3 елға махкүметі білелер. Халқара мұнасибетлерінің Ижғалжи комитетінің башына есе Аксенова меріне көре Альберт Кангиев кечті. Ижғаліндені вел о Қарасубазар шерінің башы олып, Қырымда Ижғалжи акимиетні танымады. Хабар бергені үшін ялдада ерлі адвокатны туттылар. О ерлі Ижғалжи махкемеде даваны қапатмақ үшін $20,000 теклиф етті. Адвокат хабар бергені вақытта яқаланған еді. Ялдада чоплюк қазасы. Чоплюк обалары себебінден Ижғалжи акимиет февкуляде вазиет елянеті. Оларның білдіргеніне көре меселе тек толу контейнерлерде дегіл, инсанлар әрбір бош ерде ось қалымтыларыны атып месулиетке чекілмей. Владислав Стужук, Заман, АТР. Қырым татар режиссері Нариман Алиевның «Евге» адлы фильмі ноябрь едісінден башлап кенеш прокатқа чықачақ. Днеун ақшам пайтақтаки Оскар кинотеатрында фильм тантаналар суретте нумайыш етілді. Фильмнің бюджеті 20 миллион гривнаны тәшкелеті. Фильмні 18 күн девамында чықарған еділер. Премьерада бізім журналистіміз Алена Царенко олған еді, тәфсилатлы және беттікі Левхамызда.
Оскар кинотеатринде актерлер, санаткерлар ve meclis azaları toplaştı. Musafirler FG filminin pремьерасында Невель ил көстіруіні беклей. Кремльнің сабық саяси мәбісі Олег Сенцов да келді. Әркес режиссер Нариман Алиевны хайрлай. Актер ve режиссер Ахтем Сейтаблаев айтқанына көре, біріншіден о эпизодик рөлні ижра етежек олды. Sonra ise сценарийні оқып, өзіні баш рөлде сынамаға істеді. Історію про батьків та дітей, історію про те, як важливо повертатися не тільки в географічну точку з назвою Крим, а повертатися до того, що, власне, робить людей людьми, до взаєморозуміння, особливо між близькими людьми, яка, можливо, зацікавить не тільки кримських татар, а будь-яку людину будь-де. FG фильмі Мустафа деген Қырым татарының қорантасы ақында екееті. Донбастаки дженкте о уйкен баласыны жоя, дженазесыны о ишғал етілген Қырымда yapmaға істей. Кичи Коғлунин берабер FG алып кеткен ақыр yolda олар бұйы қиынлықларға оғырайлар. Бұ сия тек оларның мұнасибетлеріні дөгіл, дүния бақышыны да дәнештірежек. Ми, як народ, були десятиліттями у вигнанні, і для нас дім це завжди був і залишається Кримом. І тому для нас така назва, як «Додому», це не просто дорога до якоїсь території. Додому – це сигнал, це те, що з чим живе кожний кримський татарин до Криму, і майже своїх мертвих ми маємо ховати вдома в Криму. Одесса фестивалінде FG фильмі Гран-при мұкафатына наил олды. Оны Киевде фильмінің бутун чақым тақымына берділер. Картина дійсно дуже сильна. Вона може конкурувати на міжнародному рівні, на міжнародному кіноринку і може бути дійсно близькою для глядачів з усього світу. Bundan gayrı Нариман Алиев Букрештeki Халқара кинофестивалінде де баш мұкафатына қазанды. Yakın вақытта ise film Америка кинофестивалінде iştirak etecek. Bunun beraber film Оскар jedveline көрсетілді. Режиссер Бойлекиби мұкафатлардан сон Украин сержелері фильмні Буюк Меракнин сиретежегіне умют беслей. Вже в 13 країнах світу фільм був продемонстрований, отримав деяку частину нагород на різних кінофестивалях. І ми сподіваємося, що всі ці такі ознаки дасть хоч якусь зацікавість українському глядачеві прийти та подивитися, що ж це таке за кіно, про яке так багато кажуть. Добре, що знімається українське кіно, що знімається кримським татарином кіно і ще більше узнають про наш народ, про особливості нашого народу. Сценарію зірінде екі елдевамында çalışайдылар. Фильмде музыка рифақаты yok. Режиссер айтқанына көре Бойли Лекнин о фильмнің фаджасына диққатны желп етмеге істеді. Фильмні сиреткен Ерджи Джамала көз яшларыны тутып оламады. Наскільки я знаю з сюжету, хлопець загинув на війні і його везуть додому. І тому мені здається, що ця історія стосується кожного українця. Цей біль стосується кожного українця. І я рада, що такий молодий режисер підіймає настільки драматичні, настільки дорослі теми. Цей фільм важливий як для етнічних кримських татар, так і для етнічних українців, так і для всієї української політичної нації. Фильмні Мувафақы етнен Канны фестивалінде көстерділер. Bundan gayrı FG фильмі әжнеби тілде en яқшы фильм намзетлегінде Голливуд ассоциациясының Алтын глобус мүкафаты үшін күрешежек. Олена Царенко, Асан Эминов, Заман, АТР. Bu saatqa bu sonki xabarimiz edi. ATR.ua saytında da ziyade malumat ala bilersiniz. Daima bizle olun. Sazın dili söylesin kendi derdini, inlegen yüreğimin hasevetini, geçmişler ruhlarını, gözyaşlarını, halkımızın sonu yok kaygılarını.
чешмелеріні, бақ-бақчасын, тоғы башақлы кен чөллеріні, дағдан ескен шифалы, салқын еліні. Қара деңіз далғасыны сөйлесін сазым, ағармыш efsanesini söylesin sazım. Camiler minaresini söylesin sazım. Aşık Ömer, Kerimlerle söylesin sazım. КПВВ «Каланчак» тимчасово призупинить пропуск громадян на адмінмежі з окупованим Кримом через ремонт. Нові умови Російської Федерації. Чому Кремль постійно шукає відмовки, щоб відтягнути зустріч нормандської четвірки? Чи відбудеться взагалі саміт цього року і чи обговорять на ньому питання деокупації Криму? Кримсько-татарська автономія. Якою її бачить українська влада? Як монобільшість співпрацює з Меджлісом кримсько-татарського народу? І чи знайшли вони спільну мову? Про це говоримо з головою Меджлісу кримсько-татарського народу Рефатом Чуваровим. Сьогодні в Бугунь на телеканалі АТР. Как воссоединилась Европа? 30 лет со дня ликвидации Берлинской стены. Все сильные, но бессильные. Ливан свергает Хезболлу. Подводный огород. Как Ямайка восстанавливает рифы. Угрозы и надежды, радости и потери. Какие уроки преподал нам мир за последнюю неделю? Сегодня в Прайм Царский в 20:00 по Киеву и в 21:00 по Крыму на телеканале АТР. Истедатлы рәссамның әлемі дүлбер чечеклі бір әлемдір. Оңа далсам, керчектен де дүлберлікні есетерсің. Бұлар hepsi енді bala gibi bunda yaratıla, işte anda yapıla. Bahçalarda kestane, tokulur dane. Aslında baxam torunuzға, баларыңызға böyle bir icadi muhit hissetili, bir-birinin dünya bakışı pek meraklı. Evelina 4-5 yaşından başladı okumakla. Gazeteleri okuyordu, kitapları 4-5 yaşta. Ben arxitektor olacağım. Onunda işleri yapkanda biz işte yani evde bir şeyler jiyamiz, sonra aytamız. Bu plastilin değil, bu babamızın fikirleri. Tasviri sanatını anlamak için uğraşmak, tekrar özünden çalışmak gereksin. İsmail Гаспринский adına bu heykelinin müellifi belli Kırım Tatar heykeltıraşı Ayder Aliyev'tir. Bugünkü yayınımız halkımızın büyük oyun ustası Onun birinci aytkanı bulay ki Dilber oynamak güzel ama oyunu yürekten vermek gerek. Betiniz külüp dursun. Nasıl ozunu tutmak gerek? Ve bu şamarın betine urup mağa mınavın veriniz demek. Evet. Adam oynaganda içindeki ateşi, duygusu görünmek gerek. Evet. Obraz. Evet. Koreograf ustalarının hocası Hüseyin Bakkal'a bağışlanan.
1989 senesi iyunun 7'sinde Özbekistan'ın Fergana Vadiyinde Türk mesketinlerinin evleri yakıp yıkılgan edi. Kırım Tatarlar gibi olar ekseriyetinden Özbekistan'dan yerleşken ediler. Türk mesketin ve Kırım Tatarlarının yüzlerce kurantaları birden kaçaklar oldu. Fergana Vadiyindeki facialı vakıyalar Kırım Tatarlarının öz tarihi vatanına kaytup esnasının yanı sayfasına yol açtı. Fergana Vadiyi kaçak Kırım Tatarlarının Ahmedci'deki Kırım Yerli Komitetinin binası oğunde iş ve mesken beru talabının geçirilgen 4 günlük aksiyalar müsbet kararının yekunlendi. Kırım Tatarlar 1989 senesi 2. parça ATR telekanalında noyabrın 9'unda Cumartesi günü Kiev vaktına göre saat 17.30'da ve Kırım vaktına göre saat 18.30'da Gulnara Bekirova ile Tarih Sedası programmasında seyretiniz. Ассаляму алейкум, хайрлы акшамлар, витаю! В эфире телеканала АТР. Мы продолжаем информационный вечер. Следующие 3 часа будем говорить о самых актуальных новостях, которые появились в информационной повестке дня. С вами я, Гульсум Халилова. Поехали! Президент роздав купу термінових доручень міністерствам. Дедлайн – кінець року. Суспільство хоче крові. Так заявив генпрокурор. Рябошапка планує гучні посадки. Росія назвала суперечливі вимоги для нового транзитного контракту. Чи погодиться Україна? Гость нашей студии – политолог Евгений Магда. Витаю. Добрый вечер. Президент Владимир Зеленский во время визита в Харьков рассказал, что с 2009 года на заводе Малышева для ВСУ разработали всего лишь 1 танк. Давайте его послушаем. У нас більше 10% підприємств Укроборонпрому знаходиться саме на Харківщині. Зараз ми були на авіаційному заводі, були на заводі, легендарному заводі Малишева, побачили, що там відбувається. Ви знаєте, ну, по-перше, я в шоці, що стосується статистики. Нам сказав директор заводу, що з 2009 року 1 танк побудували без вами. 1 танк. Так, для ВСУ. 1 танк з 9-го року. А статистика така, що за радянських часів 900 танків на рік. Военный эксперт Олег Стариков в эфире телеканала АТР рассказал, как обстоят дела с производством украинских танков. Давайте его послушаем. Предыдущая власть решила танки только ремонтировать и чуть-чуть модернизировать. И, в принципе, Т-64, там с определенными буквами, вот это старые танки, которые еще были, осталось с времен бывшего Советского Союза, строев военных округов, двигатели друг друга перебрасывались и выдавались как-то новые. Мы ее просто чуть-чуть подшаманивали, делали более, подкрашивали, а реально, повесили, может, радиостанцию новую, там еще что-то, а реально это все старое. Евгений, вам не кажется странным? Укроборонпром есть, война, к сожалению, есть, а танков нет. Почему? Не можна сказати, що танків нема. Ну как, вот Олег Стариков говорит, есть танки старые, их там подшаманили, масло залили, покрасили чуть-чуть. Ну, вроде как есть и вроде как нет, новых нет. Ну, треба розуміти, скільки танків сотні були на базах консервації, базах збереження. Це по-перше. По-друге, наскільки я розумію, не будучи військовим експертом, але усвідомлюючи логіку протистояння на Донбасі, там іде те, що називається офіційною мовою бойові дії низького ступеня інтенсивності. Там немає таких масштабних танкових боїв. Тому застосовувати новітні розробки не дуже правильно, в принципі. Наскільки мені відомо, в минулих роках Україна закуповувала нові танки, але вони могли бути не виробництва Харківського заводу. Тобто, могло бути, у нас же ж, крім
Харківського заводу, є і завод бронетанковий у Києві, є завод бронетанковий у Львові. Тут мене більше дивує інше, що президент держави, яка продовжує протистояння з Росією, лише на завершення власного першого півроку перебування на посаді доїхав до Харкова і з'ясував такий стан справ. Тобто він до цього не знав і не усвідомлював, що відбувається. Тоді виникає питання з його інформуванням, з тим, наскільки йому відверто, чесно розповідають. Ну, просто вы помните те презентации и фотографии, известные видео экс-президента Петра Порошенко, который презентует, демонстрирует якобы новые танки, а оказалось, что это далеко не новые танки. Может быть, действительно рассчитывали, смотрели телевизор и думали, что вот они есть, а их, оказывается, нет. Я пам'ятаю, що за участю президента Порошенка було передано Збройним силам сотні одиниць різної техніки, в тому числі і танки. Я думаю, що в нинішніх інформаційних умовах, якби цих танків не існувало в реаліях, то ми про це б дізналися. Але те, що завод імені Малишева протягом тривалого часу працював на експорт, це за великим рахунком невеликий секрет. Тому що у нього, наприклад, був ще в 90-х роках танковий контракт з Пакистаном на виробництво чи то 300, чи 350 машин. Тому потім був контракт з Таїландом, відомий теж. Отже, ми до 2014 року, давайте будемо відверті, не замислювалися над тим, наскільки нові танки в українських Збройних силах. І той, хто вважає, що можна дуже швидко, легко розгорнути, так би мовити, з нуля це виробництво, той трошки той, я думаю, трошки помиляється. Ну, вот шел 5-й год войны. Да, уже 6-й год, скоро уже 2020 год наступает. На протяжении 6 лет нельзя было разве этот процесс ускорить каким-то образом? Ведь идет война. Наскільки я розумію, я думаю, що військові експерти і, власне, безпосередньо військові мене поправлять, якщо я помиляюсь, потреба в танках на сьогоднішній момент для Збройних сил, вона так чи інакше закрита. Можливо, не новітніми моделями. Можливо, йде питання економіки в тому сенсі, що танк, який був на базі збереження і який відновлений чи підшаманений, за словами пана Старікова, він коштує, очевидно, в рази дешевше, ніж танк, який вироблений з нуля зараз на конвейері заводу імені Малишева. Ну, давайте перейдем к следующей теме. Президент Владимир Зеленский поручил министерствам ряд срочных заданий. Почти все они должны быть выполнены к концу этого года. Давайте смотреть, что это за поручение. Міністерство соціальної політики до кінця року уможливити пенсії та довідки через мобільний додаток і створити механізм, за яким особі, що досягнула пенсійного віку, призначається пенсія без звернення в державні установи. Міністерство охорони здоров'я до лютого запустити єдину державну інформаційну систему трансплантації. Міністерство освіти і науки до 31 грудня сформувати законодавчу основу для роботи базової та профільної школи за новими освітніми стандартами. Міністерство культури до кінця року розробити законопроєкт про інформаційний простір України. Міністерство розвитку громад та територій до 31 грудня ліквідувати корупцію у царині державного архітектурно-будівельного контролю та містобудування. Міністерство юстиції внести зміни у програмне забезпечення реєстрів нерухомості та бізнесу, щоб припинити несанкціонований доступ. Міністерству економіки до кінця року підготуватися до запровадження ринку землі. Ну, как вам такие поручения президента Владимира Зеленского, и действительно ли они настолько срочные и приоритетные к исполнению до Нового года? Є хороша приказка: добрими намірами встелено шлях до пекла. В даному випадку ми якось почали активно забувати, що у нас парламентсько-президентська республіка. Подібні доручення президента суто риторично, він може висловлювати занепокоєння, він може висловлювати побажання. Але безпосередньо давати доручення уряду в такий наказовий спосіб – це робота на телевізійну картинку.
Я думаю, в такий спосіб Володимир Зеленський намагається боротися з тими проблемами, які існують всередині фракції «Слуга народу», і демонструвати, що навіть в тих умовах, коли, скажімо, всередині партії влади не все так добре, президент не спить, не куняє і тримає руку на пульсі подій. Ну а в случае, если те органы и структуры, которым он дал вот эти рекомендательные, скажем так, поручения, не выполнят и не успеют к дедлайну это сделать, что их ждет? Какая ответственность? Это просто рекомендательный характер какой-то? Мабуть, президент своїм указом їх ліквідує. Я поки що не бачу, насправді, ніяких логічних наслідків. Ну, Володимир Зеленський в інтерв'ю під час свого відомого прес-марафону ж казав, що уряду час відведено до Нового року. От, власне, і такі доручення, ну я розумію, що всі вчора там сиділи, скрипіли перами, записували інтенсивно, але як втілити це в життя, ну я не зовсім, чесно кажучи, можна тільки вітати те, що пенсіонери зможуть отримувати гроші там за допомогою смартфону і гроші отримувати на картку, але тут є один такий неприємний нюанс, що з огляду на вік багатьом з них просто буде це незручно. Ну, я вже не кажу про незвично. Хоча, звичайно, у нас є і прогресивні, просунуті дуже пенсіонери, але в масі своїй, ну, я поки що не зовсім уявляю, як десь в сільській глибинці жінка, яка все життя, чи чоловік, який все життя працювала в сільському господарстві, отримують пенсію через смартфон. От, можливо, я скептик и ретроград, не знаю. Ну, давайте еще несколько поручений президента Владимира Зеленского обсудим с вами, а именно президент поручил Министерству экономики начать подготовку к приватизации. В офисе президента назвали срок. Давайте послушаем. Міністерство економіки має розпочати підготовку до масштабної приватизації. Зокрема, до 31 грудня передати до Фонду державного майна України на приватизацію 500 державних підприємств. 500 государственных предприятий, говорится в сообщении. Вообще, вот популярно объясните, вот что это значит, хорошо ли, плохо ли? Ну, в принципі, у нас зараз побутує думка, що державна власність має бути мінімальною. І що держава має бути власником, у всякому разі, міноритарним власником, мажоритарним власником, даруйте, тільки стратегічних підприємств. Ну, там, на кшталт Укрзалізниці, чи того самого Турбоатома, чи Харківського танкового заводу, наприклад, про сьогодні, який йшлась мова. Тобто в тому, щоб продати державні підприємства, немає нічого поганого, ну, якщо вони знайдуть свого покупця. Я нагадаю, що прем'єр сказав, що вчора ж теж, що уряд розраховує близько 12 мільярдів гривень отримати від приватизації державного майна. На жаль, протягом останнього часу ми спостерігали такий ефект, що розрахунки на отримання коштів від приватизації, вони не завжди корелювалися с реальными доходами. Мы вернемся, потому что я хочу сейчас к нашей беседе подключить экономического эксперта Владимира Дубровского. Он с нами сейчас на прямой связи. Алло, Владимир, слышите ли вы нас? Да, да, добрый вечер. Ну что ж, вот президент поручил Министерству экономики начать такую массовую приватизацию государственных предприятий. Что вы думаете по этому поводу? Насколько это хорошо для нас и как это ощутят, возможно, украинцы? Ну, во-первых, я хотел бы сказать, что то, что президент поручил министерству, это само по себе нехорошо. Это превышение его конституционных полномочий. Но то, что будет приватизация, если она будет, это очень хорошая новость, потому что на самом деле эти государственные предприятия давно превратились в кормушки для тех, кто сидит у них на потоках. И часть из них уже вообще не работает. И это просто какие-то пустые объекты, которые, может быть, кто-то купит и, может быть, вдохнет в них жизнь. А остальные – это кормушки для коррумпированных чиновников. Они все время независимости были таким пирогом, который делили между собой пришедшие к власти партии. И сейчас, если пришедшая сейчас к власти партия этот пирог наконец-то
выставить на продажу и деньги попадут в бюджет, я думаю, что это будет только лучше для всех. Скажите, а как вы видите эту приватизацию? Да, это должна быть какая-то открытая аукционная приватизация, чтобы знать и видеть, кто эти приватные инвесторы, или же нет? Как это должно выглядеть? Ну, безусловно, это должен быть прозрачный процесс. К счастью, у нас есть новый закон о приватизации, который был принят в позапрошлом году, который значительно упрощает процесс и делает его более прозрачным. То есть для малых предприятий есть система Прозора Sales, через которую они будут продаваться. Собственно говоря, этим будет заниматься Минэкономики. И они уже продаются и достаточно успешно. Этот процесс абсолютно прозрачный. Тут действительно есть конкуренция, и эта конкуренция достаточно жесткая. С крупными предприятиями дело обстоит не так просто. Их по стандартной процедуре обычно продать нельзя, потому что те предприятия, которые остались в государственной собственности, они остались по каким-то причинам. Они не попали в свое время в ваучерную приватизацию, они не попали в массовую приватизацию начала 2000-х годов. Поэтому у них есть какие-то особенности, которые нужно учитывать. Этим будет заниматься, опять же, в точечном режиме фонд госимущества, и он должен подыскивать для них соответствующие инвестиционных консультантов, которые будут привлекать покупателей и будут подводить эти предприятия к настоящей приватизации. Спасибо. Владимир Дубровский, экономический эксперт, был с нами на прямой связи по телефону. Ну а тем временем Украина берет новый кредит, почти $500 миллиарда евро. На что пойдут эти деньги, рассказал премьер-министр Украины Олексій Гончарук. Давайте его послушаем. Було прийнято рішення про залучення 450 мільйонів кредитів на розвиток доріг від Європейського інвестиційного банку. Це великий один з інвестиційних проєктів з нашими міжнародними партнерами з метою будівництва доріг найближчі роки. Це кредит, який ми беремо під досить низький відсоток, до 2%. 450 миллионов на дороги. Как вам такая новость? Новина позитивна, адже уряд зараз продовжує інформаційно відтанцьовувати відкриття траси Запоріжжя-Маріуполь, і у людей підготовлених може скластися враження, що буквально от як тільки Олексій Гончарук став прем'єром, значить цю трасу зразу і побудували. Виявляється, все трошки не так, тобто її почали будувати ще за уряду Гройсмана, але вже після зміни президента знайшли додатковий $1 мільярд і трасу цю побудували. Вона, безумовно, необхідна з огляду на стратегічне розташування Маріуполя і з огляду на те, як складно було туди діставатися. Але тут, подивимось, насправді має значення не тільки сума, а й умови. От те, що озвучив прем'єр, під 2% річних, це, я думаю, дуже прийнятна сума, і це ситуація, коли ці гроші потрібні, і вони мають працювати в інтересах держави. С нами сейчас на прямой связи Олег Гавриш, журналист. Олег, здравствуйте, витаю, слышите ли вы нас? Здравствуйте. Олег, да, вот только что мы послушали премьер-министра Украины Алексея Гончарука, который сказал, что Украина берет кредит в размере 450 миллионов для строительства дорог. Вот как вам такое информационное сообщение, насколько это целесообразно? Ну, на самом деле, государственные расходы – это один из пунктов, который позволяет в целом увеличить внутренний валовый продукт страны. То есть это хорошо, когда государство расходует на разного рода проекты достаточно много денег. В принципе, секрет экономического роста заключается в том, чтобы, скажем так, в Украину приходило больше инвестиций, для того, чтобы государство расходовало больше средств на какие-то инфраструктурные и прочие проекты. Скажем, это сложно сосчитать обычно, но, как правило, еще звучит то, что необходимо определенное снижение налогов, по
крайней мере, там, для тех сфер бизнеса, которые наиболее перспективны, и тогда это один из, как бы, из секретов экономического роста. Ну, то есть торговля, то есть consumption, то есть внутреннее потребление очень важно. Если оно растет, то растет и ВВП. Поэтому, конечно, вот такие проекты, они хороши для экономики в целом, это первое. Второе. В Украине, вы знаете, состояние дорог, как бы, оно оставляет желать лучшего, инвестиции туда нужны, но даже при всем при том, что мы увеличиваем инвестиции на различного рода такие проекты, его все равно недостаточно, потому что, скажем, вот Польша, которая смогла провести тотальную модернизацию своих дорог и, в принципе, улучшить качество значительно, она получила безвозмездную помощь Европейского Союза, поскольку вступила в ЕС в размере 20 миллиардов евро. Венгрия получила в размере 15 миллиардов евро. Вот эти суммы, там, 15-20 миллиардов евро, ну, для страны Украины, наверное, все 25, потому что мы больше, чем Польша по размеру, миллиардов евро, это была бы реальная сумма, чтобы у нас стали дороги вообще в целом в стране значительно лучше. У нас очень большое недофинансирование дорог. Очень мало денег выделяется на, как бы, на новые проекты. Делаются они, к сожалению, не всегда эффективно, то есть достаточно часто, как бы, из-за того, что там не бетонное покрытие, а асфальтное, из-за того, что есть перегруз автомобилей грузовых, и никто это не контролирует, они очень быстро изнашиваются, приходится все время их ремонтировать, сейчас с этим тоже есть проблемы. Поэтому тут, конечно, сама идея правильная, но она должна сочетаться. Во-первых, них нужно больше, во-вторых, она сочетаться должна с контролем за тем, чтобы грузовые автомобили не развивали дороги, за грузовыми автомобилями, с контролем за тем, как идет строительство. Спасибо. Олег Гавриш, журналист, был с нами на прямой связи по телефону. Ну а тем временем генеральный прокурор Украины Руслан Рябошапка в интервью изданию «Левый берег» проанонсировал громкие посадки. Давайте послушаем. Ви на посаді генпрокурора вже замовляли соціологію? Ні. Соціологічна група «Рейтинг» проводила дослідження 19 жовтня. Це те опитування, за яким рейтинг президента вже 66%? Я не дивився рейтинг президента. Я звертав увагу на рівень недовіри до прокуратури. І він складає 63%. Такий собі результат. Чим його покращити? Тими ж посадками? В тому числі, на жаль, посадками. Причому гучними посадками. Суспільство вимагає крові. Суспільство вимагає посадок. Ви хоч зрозуміли, що зараз сказали? Це єдина мотивація для вас на посаді генпрокурора? Суспільство хоче крові? Я не кажу, що це моя мотивація. Я кажу, що цього вимагає суспільство. Воно занадто стомилося від несправедливості. Общество требует крови, сказал Руслан Рябошапка. Каким-то кровожадным он себе представляет, видимо, украинский народ, или как это воспринимать? Ні, ну це очевидний психологічний прийом, що коли влада відчуває, що її слова все більше і більше розходяться з справами, то унікальний і універсальний спосіб – це переслідування своїх попередників. Нічого в цьому надзвичайно екстраординарного немає. Ну вот он анонсировал громкие посадки, да, вот кто это может быть? Это высокопоставленные чиновники, действующие, возможно, кто? И когда Я уважно читав інтерв'ю Руслана Рябошапки, і там така, зокрема, прозвучала фраза: «Немає підстав не переслідувати Петра Порошенка». Добре, це можна зрозуміти як сигнал. Достатньо великий пасаж був присвячений Сергію Пашинському. Добре. Достатньо великий пасаж був присвячений Олегу Гладковському. Зрозуміло. Але про діючих чиновників я нічого там не прочитав. Вони у нас поки що в стадії янголи во плоті. Вот некоторые эксперты говорят о том, что ссылаются на стенограмму, опубликованную Дональдом Трампом, где президент Владимир Зеленский сказал, что будущий генеральный прокурор, в данном случае Рябошапка, будет на 100% его человеком. И предположили, что вот те списки и людей, которых вы озвучили выше, составляются вместе с президентом Владимиром Зеленским. Может ли быть такое? Я б цього не виключав, тому що сам Рябошапка в цьому інтерв'ю намагався, даруйте, перевести стрілки на Баканова, що, мовляв, тоді обговорювали кандидатуру Івана Баканова як генерального прокурора, хоча Баканов на той час вже був ВО першого заступника голови СБУ. Я думаю, що в цивілізованій країні генеральний прокурор після оприлюднення такої інформації, він би просто не став генеральним прокурором.
І в цивілізованій країні у парламентаріїв виникло б чимало запитань до президента, як це так, президент говорить в спілкуванні з іншим президентом про те, що генеральний прокурор буде на 100% його людини. Але ми живемо дещо в інших реаліях, і треба усвідомлювати, що вони викривлені в цьому аспекті. Від Руслана Рябошапки, очевидно, чекають певних таких дійсно яскравих дій. Я не знаю, наскільки суспільство втомилося від несправедливості, але те, що суспільство може скоро відчувати те, що гасло «зробили їх разом» несподівано стосується достатньо багатьох громадян, це теж факт. І в цьому факті криється прагнення здійснювати гучні посадки, які, як показує знов-таки досвід, чудово відволікають увагу. Ну, давайте еще к одной теме перейдем. В «Газпроме» назвали условия, при которых будет подписан новый контракт с Украиной о транзите газа. Давайте послушаем. Міллер звернув увагу, що до укладення нового транзитного контракту необхідно вирішити комплекс принципово важливих питань. Перший – врегулювання судових спорів між «Газпромом» і українською стороною. Друге важливе питання – готовність України до прямих закупівель російського газу з 2020 року та схвалення обсягів таких закупівель. Рішення української сторони безпосередньо впливає на пропускну здатність російської газотранспортної системи, яку повинен підтримувати «Газпром» на кордоні з Україною. Ну а вот в эфире телеканала АТР журналист Юрий Дощатов рассказал, при каких условиях Украина может пойти на покупку российского газа. Давайте его послушаем. Мы можем начать закупку газа при том, что мы будем формировать цену на газ так, как решил Стокгольмский суд. То есть не какие-то скидки, не надо никаких скидки. Скидки это спекуляция. Никаких скидок. Цена, как установил Стокгольм. Ну а как вы думаете, стоит ли вообще идти на вот условия, очередные условия Российской Федерации? Вот сейчас мы услышали заявление с «Газпрома», да, это такое себе давление, или как это воспринимать? Разве Украина не в более выигрышном положении? Це блеф. Це намагання продати повітря і продати інформаційну позицію тим, хто за цим слідкує. Це намагання продемонструвати, що «Газпром» досі може диктувати свої вимоги. Нагадаю, що ні на початку 2006-го, ні на початку 2009-го «Газпром» не обходив той факт, що він має підтримувати належний рівень тиску газу, і в Росії заслонку дуже швидко перекривали і абсолютно не зважали на те, що буде з газотранспортною системою України. Це перше. Друге, закрити судові спори можна дуже легко, виплативши 2,6 мільярди доларів, які рішенням Стокгольмського арбітражу складає компенсація за неналежне виконання до контракту 2009 року. Але Росія, звичайно, на це не йде. Більше того, Росія буде намагатися прив'язати газове питання до питання врегулювання конфлікту на Донбасі і буде намагатися винести це питання в формат нормандської четвірки. То есть, правильно ли понимаю, это более превращается в такой политический вопрос? Газ і енергетика в цілому – це завжди політичне питання. Тут немає чистої економіки і не може бути, в принципі, з початку 2000-х років. Росія з початку 2000-х років, практично з приходу Путіна до влади, вона використовує газ як енергетичну зброю для тиску не лише на Україну. А Украина может отказаться от транзита газа российского в Европу? У нас може не буде просто іншої ситуації, іншого виходу, оскільки якщо не буде транзитного контракту, то газ не будуть просто прокачувати. Для проведення опалювального сезону України газу достатньо. Не буде працювати українська газотранспортна система, так, ми будемо зазнавати збитків, але буде переживати це і Європа, власне, більшість країн Європейського Союзу, вони теж достатньо, хтось є такі, що на 100% залежні від постачання російського газу, тобто вони теж будуть
щонайменше стривожені. То есть можно ожидать какое-то еще давление со стороны Европейского Союза в случае, если Украина откажется от транзита российского газа через свою территорию? Як на Правильно я мене, в нинішній ситуації Європейський Союз, на відміну від 2006-2009 років, про які я вже говорив, не буде виступати однозначно на стороні Росії, а може бути таким чесним посередником, який намагається відстояти і власні інтереси в цій ситуації. Але в разі, коли це питання буде в нормандській четвірці, то варто зрозуміти, що Німеччина в особі Ангели Меркель зацікавлена в функціонуванні Північного потоку-2, а Франція зацікавлена в тому, щоб розвивати відносини з Росією. Тому ця конфігурація в плані обговорення проблематики, вона є для України небезпечна. Ох уж интересный будет этот нормандский формат, если он состоится, да, если он состоится, потому что тут уже и газ, тут уже и Донбасс, разведение и так далее. Что касается разведения, народный депутат фракции «Слуга народа» Ирина Верещук рассказала, как в Золотом относятся к разведению войск. Давайте послушаем. Люди дуже добре обізнані з ситуацією, вони підтримують розведення. Ми це вчора змогли побачити, почути і в прямому ефірі обговорити з ними. Абсолютно проукраїнськи налаштовані, розуміють і усвідомлюють те, що з ними сьогодні відбувається, довіряють українській владі і українській армії. Вот, знаете, заявление правящей партии, в том числе заявление президента Владимира Зеленского, совершенно не коррелируется с тем, что говорят бойцы в Золотом. Те говорят, люди против, а власть говорит, что за. Так кому верить? Ну, я б вірив людям, які там безпосередньо перебувають в Золотому. Ну, от Верещук там була. Ну, от вона там була говорить, да. один день, але не якийсь тривалий час. І я не можу на голому місці заперечувати слова народного депутата. Я думаю, що вона добре усвідомлює те, про що вона говорить. Але лінія на те, що люди підтримують відведення військ, ну, чесно кажучи, вона виглядає дещо дивною. Ну вот, знаете, некоторые эксперты говорят о том, что не стоит опираться на мнение людей, которые находятся в Золотом и в Катериновке, в том числе, это территория, которая останется в серой зоне, а стоит опираться на мнение военных людей, которые разбираются в этом. Вот вы как считаете, так правильно, вот так вот мыслить, это правильная позиция? Звичайно, що рішення має ухвалювати влада, але влада має ухвалювати рішення, проконсультувавшись з усіма тими, хто в цьому компетентний. Проблема в тому, що Україна виконує фактично забаганки Росії, здійснивши розведення в Золотому, в станиці Луганській, там, можливо, завтра почнеться розведення в Петровському, не знаю. Але ці забаганки виконуються, а зустріч в нормандському форматі не наближається. Якщо Володимир Зеленський швидко не усвідомить, що Росія його дурить, і його миротворчості чи мироточивості загрожує достатньо багато факторів, то йому буде достатньо складно потім виходити з тієї політичної кризи, в яку він може потрапити внаслідок подібного розвитку подій. Ну вот разведение войск на Донбассе, это было условием Российской Федерации для встречи в нормандском формате, как и предыдущие условия, которые Украина с подписанием формулы Штайнмайера выполнила. Да? Вот как вы думаете, в случае после разведения тоже не состоится нормандский формат? Я не впевнений, далеко не впевнений в тому, що зустріч в нормандському форматі відбудеться. Росія постійно намагається продемонструвати якісь свої примхи, пам'ятаючи про газові можливості. І Росія достатньо чітко усвідомлює, що в військовому сенсі буде складно добитися суттєвих успіхів на Донбасі. Тому вона намагається гучно блефувати і наполягати на тому, що от вона може добитися всього від України. А вона усвідомлює, що зараз зовнішньополітична кон'юнктура така, що Німеччина і Франція швидше виступають на боці Росії, ніж є нейтральними щонайменше. І Росія ці речі добре усвідомлює, тому вона намагається продавити позицию официального Киева. Ну вот буквально 2 минуты еще до завершения нашего эфира. Тема, которую я хочу успеть с вами обсудить, звучит следующим образом. Экс-руководитель гражданской позиции Анатолий Гриценко в эфире радио НВ заявил: если был бы при власти, то арестовал бы Турчинова и Наливайченко. За что? Давайте послушаем.
Абсолютно очевидно, що Крим протягом найближчого 10 плюс, а мабуть і більше років, ми не повернемо. І за це має бути відповідальність. Тому одне з найперших рішень – це заарештував Турчинова і Наливайченка. Щоб ці люди понесли відповідальність за здачу Криму, за службову бездіяльність, яка спричинила такі тяжкі наслідки. Как вам такое заявление? Не популизм ли? Політик Анатолій Гриценко, він же ще політик, має право на подібні заяви. Але я думаю, що якби полковник Гриценко у 2014 році взяв участь безпосередньо в бойових діях, він би мав на подібну заяву дещо більше морального права, ніж в тому статусі, в якому він є на сьогоднішній момент. А ваше мнение, Наливайченко и Турчинов, виновники в оккупации Крыма, действительно ли так? Знаєте, Україна після Революції Гідності, після втечі Януковича сильно нагадувала важкохвору людину, яка була прикута до ліжка, і до неї в домівку міг зайти практично будь-хто. І те, що зайшов сусід з кримінальними нахилами на ім'я Росія і забрав Крим, в цьому немає нічого дивного, тим більше Росія до цього готувалась протягом тривалого часу. Звичайно, Україні потрібні рішення судів з цього приводу, а не політичні заяви людей, які на сьогоднішній момент, скажімо, більше нагадують категорію героїв вчорашніх днів. Евгений Магда, политолог, был гостем нашей студии. Спасибо вам большое, дуже дякую. А буквально через 5 минут эфир телеканала АТР продолжают новости. Смотрите, не переключайтесь, скоро. ДБР розпочало розслідування відносин Федини через її висловлювання на адресу президента. Народні депутати з робочим візитом відвідали Золоте. Яка зараз ситуація на сході України? І що кажуть місцеві жителі? Приватизація, земля і оборона. Зеленський дав доручення міністрам і встановив терміни. Про це говоримо з головою громадської організації «Фонд муніципальних реформ Магдебурзьке право» Михайлом Поживановим та народним депутатом України 3-6 скликань Тарасом Чорноволом. Сьогодні в Бугунь на телеканалі АТР. Как воссоединилась Европа? 30 лет со дня ликвидации Берлинской стены. Все сильные, но бессильные. Ливан свергает Хезболлу. Подводный огород. Как Ямайка восстанавливает рифы. Угрозы и надежды, радости и потери. Какие уроки преподал нам мир за последнюю неделю? Сегодня в Прайм Царский в 20:00 по Киеву и в 21:00 по Крыму на телеканале АТР. Здравствуйте, у меня ВИЧ-инфекция. Мы боимся то, чего мы не знаем. У нас есть терапия, она доступна, она бесплатна для всех граждан Украины. Люди не хотят знать свои диагнозы. Половина людей, которые живут с ВИЧ, не знают о своем статусе. Мы это все делаем сейчас. Мы ставим под риск 25 человек, которые будут оперировать. Мы собрали невероятную сумму денег. Ты вообще жить хочешь? Нереальная сумма любая. Сумма, которую ты нашел вовремя. Вот это нереальная сумма. Самая большая проблема Крыма в том, что там остановили заместительную терапию для людей, которые употребляли наркотики. Меня первый раз привезли в Крым, когда мне было 8 месяцев. И у меня у бабушки был дом в Крыму. Наша миссия – научить говорить легко на сложные темы. Сегодня мы поговорим об эпидемии. Название этой эпидемии СПИД. Не с человеком с МОЗа и даже не с лечащим врачом, а с человеком, который приходит каждый день на помощь больным с этим диагнозом. Ольга Руднева, директор фонда «Антиспид». На кого опирался в своей проевропейской политике Мухаммед Герай и кому доверял из своего окружения? Какое влияние на него оказывала тронная супруга Нурум Султан и старший сын-наследник? А главное, как хану удалось предотвратить заговор? Вся его внешняя политика ориентировалась на Запад. И если он строил свои амбициозные планы завоевать и покорить Хорезм и Персию, то в сторону Европы смотрел довольно дружелюбно.
Смотрите в программе «Алтын-Девир» в новом цикле «История династии Гираев». В эту субботу, 9 ноября в 17:35 по крымскому и в 16:35 по киевскому времени на телеканале АТР. Мухаммед Гирай I. Собиратель земель. Часть 2. 30 лет назад, 14 ноября 1989 года, Верховный Совет СССР принял декларацию о признании незаконными и преступными репрессированных актов против народов, подвергшихся насильственному переселению и обеспечению их прав. Этот документ репрессированные народы ждали почти полвека. Верховный Совет СССР безоговорочно осуждал практику насильственного переселения целых народов, квалифицируя его как тяжелейшее преступление, противоречащее основам международного права. Выводы и предложения, созданной спустя 2 недели комиссии Верховного Совета, содержали целый ряд положений, которые способствовали решению крымско-татарской проблемы. К 30-летию Декларации о реабилитации репрессированных народов. Смотрите в программе «Тарик Седасы» с Гульнарой Бекировой. В воскресенье, 10 ноября, в 17:30 по Киеву и 18:30 по Крыму на телеканале АТР. Кырымны яшаткан халыктар. Кырым умум миллет газеты әрбір айланын милли тимсалидыр. Кырым миллет ватан девлетімізні бераберлікте курайық. Кырым газетіне абуне олмаға ашықыныз. Ярым еллық абуне фияты 581 рубле 10 копек. Абуне индексы 61,059. Bir yıllık abone fiyatı 1162 ruble 29 kapık. Abone indeksi 61,060. Kırımны almaq, okumaq, vatanға sevgi aşılamaq. Середа, 6 листопада, 2085-й день окупації Криму Росією. Підбиваємо інформаційні підсумки дня сьогоднішнього. Я, Оксана Дворецька, вітаю вас і далі розкажу, зокрема, про таке. Понад 3,5 сотні випадків переслідувань працівників ЗМІ і сфабриковані справи зі звинуваченнями в тероризмі проти громадських журналістів. Таку статистику несвободи слова в окупованому Криму озвучили у Верховній Раді. Там вперше за останніх 10 років відбулися парламентські слухання щодо безпеки роботи журналістів. Один вироблений танк за останніх 10 років і кількарічна заборгованість по зарплатні. Президент Володимир Зеленський шокований ситуацією на оборонному заводі імені Малишева і в оборонці. Після поїздки у Харків він доручив прем'єру терміново зібрати засідання уряду. І знову про Україну в американській епопеї імпічменту Трампа. Оприлюднено стенограму свідчень колишнього спецпредставника США у справах України Курта Волкера. Чому Трамп називав українців жахливими і корумпованими та чи тиснув на Зеленського? Зібрати термінове засідання уряду, щоб обговорити ситуацію в оборонній сфері. Таке доручення прем'єр-міністру дав президент. Володимир Зеленський сьогодні побував у Харкові. Там представив нового губернатора, відвідав 3 оборонні підприємства і провів нараду щодо ситуації в Укроборонпромі. Що шокувало гаранта на заводі імені Малишева? Далі Вікторія Козуб. Один день і 3 оборонних підприємства. Президент Володимир Зеленський з робочим візитом прилітає до Харкова. Во-первых, спасибо, що посетили. Ми, правда, вас ждали полжизни. Я вообще всю жизнь, да, я вже вообще всю жизнь, тому що на заводі всю жизнь. Стан справ на заводі імені Малишева гаранта шокує. Ще пак один вироблений танк за цілих 10 років. Ну, по-перше, я в шоці, що стосується статистики. Нам сказав директор заводу, що з 2009 року один танк побудували ми з вами. А статистика така, що з радянських часів 900 танків на рік.
чого, скільки танків, чому ми для когось, для Таїланду робимо, а для України нічого ми не робимо. Чому у нас є прекрасні літаки, прекрасні конструктори, то тільки ми нічого не виготовляємо і нічого не літає. Далі ще один шок. Цього разу президента вражає 4-річна заборгованість по зарплатні в Укроборонпромі. Нині ця сума сягає майже 500 000 гривень. Дуже низька заробітна плата, наприклад, на авіаційному заводі 3,5 тисячі гривень. Як може людина не просто поважати себе, як вона може працювати на державу? Мені сказали, що взимку люди працювали в приміщенні, де була температура 0 градусів. Тобто, я вибачаю, що я перейду на таку мову, ми як скоту к людям відносимося, а потім хочемо, щоб вони поважали владу. В Укроборонпромі обіцяють, за півроку із боргами розрахуються. Хоч нині, кажуть, вітчизняні оборонні підприємства працюють собі у збиток. Большая часть государственного оборонного заказа, который заняли частные предприниматели, отходила, к сожалению, к компаниям, связанным с прошлыми политиками. Мы их имена знаем, правоохранительные органы, считаю, должны расследовать это преступление против страны. Нужно рассекретить, считаю, ДОЗ. Есть компания «Украинская бронетехника», возможно, «Богдан», компания «Ленинская кузня», некоторые другие, которые имели колоссальный доступ к ДОЗ. Аби розібратися із проблемами оборонних підприємств, швидше Володимир Зеленський доручає прем'єрові скликати термінове засідання уряду. Туди ж запросив і представників правоохоронних органів. Вікторія Козуб-Заман, АТР. Переслідування, катування, незаконні затримання і насильницькі зникнення. Представники корінного народу Криму, кримські татари, зазнають найбільших утисків від російських окупантів. Переважна більшість обшуків і затримань припадає на будинки саме кримських татар. Це 80%. Таку статистику оприлюднили правозахисники. Вони кажуть, попри це, навіть після 5,5 років окупації Криму в Україні досі немає законодавчої бази, яка б бодай якось захищала і допомагала мешканцям окупованих територій. Одним із механізмів деокупації Криму експерти називають створення кримсько-татарської національно-територіальної автономії. Саме обґрунтування легітимності, законності, відповідності міжнародному праву створення в деокупованому Криму національно-територіальної автономії кримських татар засвідчує, що там є всі підстави, це реалізація закріпленого в міжнародному праві права корінного народу на самовизначення, а створення автономії є одним із механізмів реалізації такого права. Законодавство, яке регламентує розслідування і дотримання питань прав людини на окупованих територіях в Донецькій і Луганській областях, воно якось більш-менш врегульоване. Але, як ми бачимо, конкретних посилань на те, як це має врегульовуватися в законодавчому рівні на території Криму анексованого, наразі немає. Якщо національний наразі відсутній, то потрібно більше робити ставку на міжнародний компонент. Міжнародні гідрографічні організації у Норвегії і Великій Британії вилучили зі своїх каталогів російські навігаційні карти вод України. Про це повідомляє Міністерство інфраструктури. Зробити це ще в липні країни закликала Українська держгідрографія. Нині керівник британської гідрографічної служби Тім Лоув у своєму листі запевнив українських колег, жодна з країн Європейського Союзу ніколи не визнає Крим російським. Показово, що російські карти на території України розпочали виробляти та реалізовувати на міжнародному ринку ще в 2008-2012 роках. Російська Федерація незаконно реалізовувала морські електронні навігаційні карти на території України, чим створювала загрозу мореплавству в Чорному та Азовському морях. Дякую команді Держгідрографії, яка ініціювала звернення до відповідних міжнародних гідрографічних організацій і досягла результату.
Ну а вже від завтра контрольно-пропускні пункти на адмінмежі з тимчасово окупованим Кримом Чонгар і Каланчак на тиждень припинять роботу. Саме стільки часу знадобиться, аби завершити реконструкцію цих КПВВ. За майже 170 мільйонів гривень тут облаштують адмінцентри, кімнати відпочинку і автостанції. Про це повідомив губернатор Херсонщини Юрій Гусєв. За його словами, роботи завершать навіть раніше, ніж планували, ще до 15 листопада. До того часу радить подорожувальникам користуватися КПВВ «Чаплинка». Він працюватиме у штатному режимі. Забезпечення здоров'я людей під час завершення будівництва КПВВ «Каланчак», нового КПВВ, призупинити перетин тимчасового адміністративного кордону пішим порядком, тому що перетин автомобільним транспортом був зупинений ще раніше. Люди, які планують перетнути адмінкордон і переїхати з тимчасово окупованої території Автономної Республіки Крим до Херсонської області, можуть скористатись КПВВ «Чаплинка», який на даний момент працює в штатному режимі. Кадрові ротації в окупаційному уряді Криму. Посаду залишає заступник і друг Сергія Аксьонова з Руського єдинства Дмитро Полонський. Саме він відповідав за репресії проти незалежних ЗМІ на півострові. Про кадрові перестановки колаборантів та інші події в окупованому Криму далі в огляді. Кадрові перестановки в окупаційному уряді Криму. Так, з посади заступника Аксьонова йде Дмитро Полонський. Він був куратором з міжнаціональних відносин і масової інформації. Саме він відповідав за закриття на півострові незалежних від російських окупантів медіа, зокрема й телеканалу АТР. А Меджліс називав проектом американських спецслужб. Тепер Полонський, який був заступником Аксьонова ще з часів сепаратистського руху «Руське єдинство», йде в бізнес, а його повноваження бере на себе сам Сергій Аксьонов. Слідом за Полонським з посади окупаційного віце-прем'єра нарешті зняли Віталія Нахлупіна. Той, що вже майже рік у СІЗО. Його затримали за хабарництво і він може сісти до в'язниці на 3 роки. А окупаційний комітет міжнаціональних відносин указом Аксьонова очолив Альберт Кангієв. До окупації він був мером Білогорська і не визнав російську окупаційну владу в Криму. Отримав хабар і не поділився. У Ялті затримали місцевого адвоката. Той пропонував закрити справу в місцевому окупаційному суді за гроші. Ціна питання – $20 тисяч. Адвокат був затриманий на гарячому, коли отримував хабаря. Сміттєвий колапс в Ялті. Через кучугури відходів окупаційна влада вводить надзвичайний стан. Кажуть, біда не лише в тому, що переповнені сміттєві контейнери не вивозять. Люди скидають відходи всюди, де є вільне місце, та не несуть за це жодної відповідальності. Владислав Стужук, Заман, АТР. Обіцяна президентом Зеленським держава у смартфоні обійдеться Україні у 30 мільйонів гривень і з'явиться вже наступного року. А окремі її елементи українці зможуть випробувати ще до кінця цього року. Таке пообіцяв прем'єр-міністр Олексій Гончарук і запевнив, гроші на діджиталізацію отримало кожне міністерство. Хоча в проєкті бюджету на 2020 рік окремої статті з назвою «Держава у смартфоні» немає. Зате є видатки безпосередньо на створення самого додатку та оцифровку найнеобхідніших послуг. Для того, щоб держава в смартфоні з'явилася, не обов'язково, щоб в бюджеті була стрічка, яка називається «Держава в смартфоні». У кожного міністерства є видатки, програми, які передбачають в тому числі цифровізацію і інформатизацію. Окрім того, у нас є окремий бюджет міністерства відповідно. Повірте, коштів, закладених у бюджеті, вистачить на те, щоб держава в смартфоні з'явилася вже в наступному році. Я вам більше скажу, окремі її елементи з'являться навіть в цьому. У справі про вбивство Катерини Гандзюк змінили групу прокурорів. Про це в інтерв'ю виданню LB.UA заявив генпрокурор Руслан Рябошапка. Він уточнив, що ті правоохоронці, які до цього часу вели справу, саботували хід розслідування. Торік у липні херсонську активістку біля під'їзду її будинку облили сірчаною кислотою. Після нападу жінка 3 місяці провела в лікарні і після численних операцій 4 листопада померла. За версією слідства, одним із головних мотивів нападу на Катерину Гандзюк були її викривальні дописи про схеми навмисного підпалу лісів на Херсонщині.
порядні і чесні люди є й серед терористів та сепаратистів. Принаймні так думає радник секретаря РНБО з питань реінтеграції Донбасу, нардеп від «Слуги народу» Максим Ткаченко. В коментарі виданню «Донбас Реалії» він заявив, що у деяких тамтешніх чиновників, якщо вони справжні професіонали, є реальні шанси залишитися в команді нової влади вже після того, як Київ поверне собі контроль над ОРДЛО. Прошу голосовать. Мне кажется, что и на той стороне сейчас во власти все равно есть профессиональные люди, все равно есть вменяемые люди, все равно есть честные, порядочные люди, которые хотят мира, хотят возврата территорий, но по разным причинам остаются там. Я не исключаю, что кто-то из них сможет остаться в команде новой власти. І знову про Україну. В американській епопеї імпічменту Дональда Трампа оприлюднено стенограму свідчень у Конгресі колишнього спецпредставника США у справах України Курта Волкера. Чому Дональд Трамп називав українців жахливими і корумпованими, і про що ще розповів Курт Волкер? Дивіться далі у сюжеті. Дональд Трамп не мав бажання зустрічатись з новообраним президентом України Володимиром Зеленським, а людей з його оточення вважав жахливими та корумпованими. Про таке заявив колишній представник Держдепу США з питань України Курт Волкер на слуханнях у Палаті представників. За словами Волкера, він намагався переконати американського президента, що Зеленський обіцяв подолати корупцію. Натомість Трамп поставився до цих слів скептично. Мовляв, його адвокат Рудольф Джуліані говорить геть інше. Це було довге твердження, що вони всі корумповані, вони всі жахливі люди. І знаєте, я не хочу витрачати на це час. І також сказав, і вони намагалися мене скинути. Розповів Курт Волкер про те, що адміністрація Трампа вимагає від Зеленського заяви про боротьбу з корупцією. Але щоб там фігурували справи проти нафтогазової компанії «Бурісма», в якій працював син політичного конкурента Трампа Джо Байдена. Та через те, що жодних офіційних запитів від Мін'юсту США не було, цього не сталося. Курт Волкер переконаний, Джо Байден на посаді віце-президента нічого не порушував, коли йшлося про звільнення українського генпрокурора Віктора Шокіна. Саме за його керівництва була відкрита справа проти «Бурісми», але Шокіна відправили у відставку, і тоді була закрита ця справа. Опоненти Байдена закидали йому тиск на українську владу з вимогою припинити розслідування. Я сказав Руді Джуліані, що для мене просто недостовірно, що Джо Байден міг піддатись впливу як віце-президент через гроші або справи його сина чи щось таке. Я знаю його довгий час, він доброчесна людина, тож це не заслуговує на довіру. А от посол США в ЄС Гордон Сондленд, який давав свідчення ще в жовтні, вирішив змінити їх і заявив, що тиск на Зеленського таки був. Палата представників наводить слова Сондлена про те, що Вашингтон пропонував відновити військову допомогу Києву на майже $400 мільйонів в обмін на розслідування проти Бурісми. Раніше Сондленд це заперечував. Я зараз пригадую, що говорив окремо з помічником Зеленського Андрієм Єрмаком, де я сказав, що відновлення допомоги США швидше за все не відбудеться, поки Україна не зробить публічну антикорупційну заяву, яку ми обговорювали протягом багатьох тижнів. Зміни свідчення Гордона Сондленда вже назвали найважчим ударом стратегії захисту Дональда Трампа. Проте у Білому домі продовжують говорити, що усі ці заяви не доводять, що американський президент вимагав від українського колеги послуги за послугу. Хай там як, але останні опитування свідчать, якби вибори в Штатах відбулись зараз, перемогу у Дональда Трампа могли б вирвати одразу 3 кандидати від демократів. Так, за Джо Байдена готові проголосувати 51% американців, за сенатора від штату Вермонт Берні Сандерса – 49%, а сенатора від штату Масачусетс Елізабет Уоррен – 46% американців. Вероніка Іващенко, Заман, АТР. У Сирії закидали камінням російсько-турецьких військових. Сталося це під час спільного патрулювання армійців цих країн на півночі Сирії поблизу міста Кобані. Сирійці кидали у бронемашини камінням і кричали, щоб військові забиралися геть. Кілька людей навіть зупинили 2 російські БТРи і залізли на автомобіль російської військової поліції. Про спільні патрулювання в районі північного кордону Сирії турецький та російський президенти домовилися близько 2 тижнів тому у Сочі. Після цього Туреччина заявила про припинення своєї військової операції на півночі Сирії. Натомість 30-кілометрову зону уздовж турецько-сирійського кордону патрулюють російські та турецькі військові.
16 вбитих медійників і шокуючі дані Міжнародної федерації журналістів. Небезпечніше, ніж в Україні, працювати журналістом лише у Палестині та Сомалі. Таку статистику сьогодні озвучили у Верховній Раді. Там вперше за останніх 10 років провели парламентські слухання, присвячені безпеці роботи журналістів. Говорили і про окуповані частину Донбасу та Крим на анексованому півострові. Із 2014 року зафіксовано понад 3,5 сотні випадків переслідувань медійників. А останнє джерело об'єктивної інформації – громадських журналістів. Там просто кидають за ґрати за звинуваченнями в тероризмі. Власне, більше подробиць про все це розкаже Вікторія Бойко. Зала парламенту заповнена, але на місцях нардепів – представники українських та закордонних ЗМІ, громадських організацій, дипломати. Загалом зареєструвалось понад 600 осіб. По черзі до трибуни Ради виходять журналісти і правозахисники. Кажуть, нині бути журналістом в Україні так само небезпечно, як, приміром, в Сомалі чи в Пакистані. Міжнародна федерація журналістів цього року через системну безкарність за атаки на журналістів навіть включила Україну до наступного переліку небезпечних країн – Філіппіни, Перу, Палестина і Сомалі – до списку країн, де не захищають журналістів. Майже 300 випадків перешкоджання професійній діяльності журналістів лише за останні 10 місяців. З них 150 – випадки фізичної агресії. Правоохоронні органи у більшості випадків реагують неохоче і мляво. Та й жодне вбивство журналістів за роки незалежності так до кінця і не розслідуване. Вбивство Вадима Комарова – це друге вбивство журналіста в Україні за останні 3 роки. Нагадаю, що вранці 20 липня 2016 року у центрі Києва в результаті підриву автомобіля загинув Павло Шеремет. Попри значний суспільний та міжнародний резонанс, справа про вбивство Павла Шеремета лишається нерозкритою. Правоохоронці доповіли про допити декількох тисяч свідків, здійснили подвірно-поквартирний обхід декількох кварталів, та результату немає. Не раз за кілька годин з трибуни Верховної Ради говорять про окупований Крим. 5 років тому звідти зникла свобода слова. Українські частоти зайняли російські пропагандистські радіо і телеканали, а всіх незгодних окупанти змусили виїхати з Криму. С начала 2014 года в Крыму развернулась масштабная кампания по искоренению независимых средств массовой информации. В рамках данной политики заблокирована трансляция украинских эфирных телеканалов и радио. Перво-крымско-татарский телеканал АТР после нескольких обысков и колоссального давления со стороны российской власти был вынужден переехать на материковую часть Украины. Заблокирован доступ к многим интернет-ресурсам: Лига.нет, Цензор.нет, События.инфо, АТР, КХА, Крымсос и так далее. Осужден украинский журналист Микола Семена. Запрещен въезд основателю информагентства КХА Исмету Икселю. Журналисткам Алене Савчук и Алине Смутко на 10 лет запретили въезд на територію Крима. Єдиним голосом України в Криму залишаються громадянські журналісти і блогери. Та їх окупанти огульно звинувачують у тероризмі і запроторюють за ґрати. Серед них Сервер Мустафаєв, Наріман Мамедімінов, Ремзі Бекіров. У стінах Верховної Ради вимагали від західних партнерів персональних санкцій проти всіх, хто переслідував та арештовував кримських журналістів і блогерів. Потрібно добиватися введення персональних санкцій від урядів демократичних країн проти осіб, які найбільш злісно порушували права журналістів в Криму. До Верховної Ради України ми закликаємо, і ми вже це просимо 5 років, прийняти закон про соціальний і правовий захист політв'язнів та їх родин. Частина цих політв'язнів, як я вже сказала, ув'язнені саме через свою журналістську діяльність. Я звертаюся до прокуратури Автономної Республіки Крим продовжувати всі можливі слідчі дії, відкривати кримінальні провадження для того, щоб ті люди, які вчиняли порушення прав людини, не залишалися безкарними і знали, що вони будуть одного дня покарані. У МВС визначено групу відповідальних за безпеку журналістів. Головний – заступник міністра Антон Геращенко. З завтрашнього дня зранку на сайті Міністерства внутрішніх справ з'явиться спеціальний розділ «Злочини проти журналістів та хід їх розслідування», на якому буде об'єктивно висвітлюватися інформація по статистиці і по тому, на якій стадії розгляду знаходяться справи. Усі високопосадовці та представники силових структур в один голос заявляли, готові щільніше спілкуватися з представниками преси і готові звітувати про всю проведену роботу, розслідування і їх результати. Навіть щомісяця. Вікторія Бойко, Алі Карімов, Заман, АТР.
Уже від завтра в кінотеатрах фільм кримсько-татарського режисера Нарімана Алієва «Додому» виходить у широкий прокат. Напередодні увечері стрічку урочисто презентували у столичному кінотеатрі «Оскар». Як все відбувалося, Олена Царенко розкаже. На червоній доріжці кінотеатру «Оскар» актори, митці, члени меджлісу. Гості збираються на прем'єрний показ стрічки «Додому». Прийшов і колишній бранець Кремля Олег Сенцов. Всі вітають режисера Нарімана Алієва з дебютом. Актор та режисер Ахтем Сяйтаблаєв розповідає, попередньо мав з'явитися у кадрі в епізодичній ролі, але прочитав сценарій і вирішив спробувати себе у головній ролі. Історію про батьків та дітей, історію про те, як важливо повертатися не тільки в географічну точку з назвою Крим, а повертатися до того, що, власне, робить людей людьми, до взаєморозуміння, особливо між близькими людьми, яка, можливо, зацікавить не тільки кримських татар, а будь-яку людину будь-де. «Додому» – це розповідь про життя кримського татарина Мустафи, який втратив старшого сина у війні на Донбасі. Поховати сина чоловік вирішує у рідному Криму і разом з молодшим сином долає важкий шлях додому. Ця подорож змінить не лише їхні стосунки, а й ставлення до світу. Голова меджлісу Рефат Чубаров каже, сюжет стрічки заснований на реальних подіях і дуже символічний. Ми, як народ, були десятиліттями у вигнанні, і для нас дім – це завжди був і залишається Кримом. І тому для нас така назва, як «Додому», це не просто дорога до якоїсь території. «Додому» – це сигнал, це те, з чим живе кожен кримський татарин до Криму, і майже своїх мертвих ми маємо ховати вдома в Криму. На Одеському фестивалі «Додому» виборов гран-прі «Золотого дюка», а нагороду вручили на прем'єрі у Києві усій знімальній групі картини. Картина дійсно дуже сильна, і вона може конкурувати на міжнародному рівні, на міжнародному кіноринку і може бути дійсно близькою для глядачів з усього світу. На рахунку роботи Алієва і головний приз міжнародного кінофестивалю у Бухаресті. А незабаром фільм постане і перед Американською кіноакадемією. Він потрапив у лонгліст Оскара. Режисер сподівається, що численні нагороди спонукають і українського глядача прийти на перегляд. Вже в 13 країнах світу фільм був продемонстрований, отримав деяку частину нагород на різних кінофестивалях. І ми сподіваємося, що всі ці такі ознаки дасть хоч якусь зацікавість українському глядачеві прийти та подивитися, що це таке за кіно, про яке так багато кажуть. Добре, що знімається українське кіно, що знімається кримським татарином кіно і ще більше узнають про наш народ, про особливості нашого народу. Від ідеї до реалізації стрічки 2 роки праці над сценарієм. У фільмі немає музичного супроводу. Так він хотів підкреслити драматизм картини. Співачка Джамала, яка переглянула стрічку, каже, не могла втриматися від сліз. Наскільки я знаю з сюжету, хлопець загинув на війні і його везуть додому. І тому мені здається, що ця історія стосується кожного українця. Цей біль стосується кожного українця. І я рада, що такий молодий режисер підіймає настільки драматичні, настільки дорослі теми. Цей фільм важливий як для етнічних кримських татар, так і для етнічних українців, так і для всієї української політичної нації. Стрічку з успіхом приймали у конкурсній програмі Каннського фестивалю. «Додому» побореться за премію Голлівудської асоціації в «Золотому глобусі» у номінації «Найкращий іншомовний фільм». Олена Царенко, Асан Емінов, Заман, АТР. На цьому ставлю крапку. Прямий ефір на АТР триває, тож не перемикайтеся. А найцікавіші фрагменти нашого ефіру дивіться на YouTube-каналі АТР. Дякую за увагу. До зустрічі. КПВВ «Каланчак» тимчасово призупинить пропуск громадян на адмінмежі з окупованим Кримом через ремонт. Нові умови Російської Федерації. Чому Кремль постійно шукає відмовки, щоб відтягнути зустріч нормандської четвірки? Чи відбудеться взагалі саміт цього року і чи обговорять на ньому питання деокупації Криму? Кримсько-татарська автономія. Якою її бачить українська влада? Як монобільшість співпрацює з меджлісом кримсько-татарського народу? І чи знайшли вони спільну мову?
Про це говоримо з головою меджлісу кримсько-татарського народу Рефатом Чуваровим. Сьогодні в Бугунь на телеканалі АТР. Как воссоединилась Европа? 30 лет со дня ликвидации Берлинской стены. Все сильные, но бессильные. Ливан свергает Хезболлу. Подводный огород. Как Ямайка восстанавливает рифы. Угрозы и надежды, радости и потери. Какие уроки преподал нам мир за последнюю неделю? Сегодня в Прайм Царский в 20:00 по Киеву и в 21:00 по Крыму на телеканале АТР. На кого опирался в своей проевропейской политике Мухаммед Гирай и кому доверял из своего окружения? Какое влияние на него оказывала тронная супруга Нурум Султан и старший сын-наследник? А главное, как хану удалось предотвратить заговор? Вся его внешняя политика ориентировалась на Запад. И если он строил свои амбициозные планы завоевать и покорить Хорезм и Персию, то в сторону Европы смотрел довольно дружелюбно. Смотрите в программе «Алтын Девир» в новом цикле «История династии Гираев». В эту субботу, 9 ноября в 17:35 по крымскому и в 16:35 по киевскому времени на телеканале АТР. Мухаммед Гирай I. Собиратель земель. Часть 2. 30 лет назад, 14 ноября 1989 года, Верховный Совет СССР принял декларацию о признании незаконными и преступными репрессированных актов против народов, подвергшихся насильственному переселению и обеспечению их прав. Этот документ репрессированные народы ждали почти полвека. Верховный Совет СССР безоговорочно осуждал практику насильственного переселения целых народов, квалифицируя его как тяжелейшее преступление, противоречащее основам международного права. Выводы и предложения, созданные спустя 2 недели комиссии Верховного Совета, содержали целый ряд положений, которые способствовали решению крымско-татарской проблемы. К 30-летию декларации о реабилитации репрессированных народов. Смотрите в программе «Тарик Седасы» с Гульнарой Бекировой. В воскресенье, 10 ноября, в 17:30 по Киеву и 18:30 по Крыму на телеканале АТР. Як написати музику до кінофільмів та які сучасні тенденції в музиці? Про все це поговоримо з Марією Хмельовою в ефірі програми Джангле Студіо цієї неділі за київським часом о 18:30, за кримським часом о 19:30 на телеканалі АТР. Hayırlı akşamlar, merhaba saygılı ATR telekanalının teleseyircileri. Gelecek yarım saat devamında biz birçok Kırım ile bağlı, işgal etilgen Kırım ve siyasi mabüsler ile bağlı en aktual ve en sonki haberlerini müzakere etmeye planlaştırdık. Onun için dikkatli olunuz, ekranlarınızın başınıza geçiniz ve biz başlayalım. У Раді казали про тиск окупантів на громадських журналістів. Amnesty International закликала негайно відпустити в'язня Кремля Сервера Мустафаєва. Бранцю Росії Джемілю Гапарову не дають життєво необхідні ліки. Студиямыздың мұсафирлері Қырымдан адвокатлар
Эмиль Курбединов, Эдем Семедляев. Селям алейкум, хош келдіңіз. Алейкум селям. Еркесін аңламасы үшін рус тіліне кечейік, біздердің украинлерді сейрете, олар бізні аңласын деп. Эмиль аға, Эдем аға, сегодня вы были в Верховной Раде Украины. Вы, Эмиль аға, выступали с трибуны Верховной Рады и рассказали про давление на гражданских журналистов в оккупированном Крыму. Ну, для начала вот расскажите, как это было, как вам вообще было в парламенте? Ну, в парламенте, конечно, с трибуны было вещать сегодня не так сложно. Почему? Потому что мы за 5 лет уже сформировали определенную точку зрения, однозначную по поводу преследования гражданских журналистов. Вот. И я старался быть лаконичным. Конечно же, это огромная тема. Да, по каждому из политзаключенных, по каждому гражданскому журналисту можно рассказывать очень многое. Вот. На данный момент Нариман Мемедиминов уже осужден. Остались те гражданские журналисты, которые ждут, да, в тюрьмах следствия и окончания следствия и судов. Да, им грозит до пожизненного лишения свободы. Вот, и с 2015 года эти люди освещали, взвалили на себя, как я говорю, вот эту обязанность ходить на суды, освещать обыски, освещать судебные заседания и так далее, и так далее. Только за это их преследуют, только за их позицию эту преследуют, и вот возбуждены такие страшные уголовные дела по любимым статьям, так скажем, спецслужб, это статьи террористической направленности. И все это проходит под эгидой якобы борьбы с терроризмом, как вы знаете, уже который год. А с кем вам сегодня удалось пообщаться? Возможно, из народных депутатов. Кто с вами общался, с кем вы общались? Услышали ли вы какую-то поддержку и поддержку политическим заключенным? Ну, к сожалению, насколько мы поняли, очень мало было депутатов в зале. Это в основном были журналисты и больше связанные вот именно люди из этого общества. Увидели действительно журналистов, с теми, с которыми работаем, с которыми постоянно пересекаемся. Это и Владимир Притула, и Роман Цымбалюк. То есть с ними виделись, конечно, очень тепло они встретили нас, пообщались мы. Поэтому, к сожалению, из депутатов мало кто был. Эмиль аға, вы отметили гражданского журналиста Наримана Мемедиминова, которому уже оккупанты вынесли приговор. И я бы хотела остановиться еще на одном гражданском журналисте. Это на Сервер-ага Мустафаеве. Мы, как телеканал АТР, считаем его журналистом нашего телеканала, потому что он действительно освещал, как и Нариман ага Мемедиминов, все события, которые происходят в Крыму, обыски, облавы, суды и так далее. Вот что сейчас с Сервером Мустафаевым? Насколько я знаю, он находился в Краснодарском СИЗО. Да, он находился в Краснодарском СИЗО, об этом сообщал его адвокат, и находился в очень ужасных условиях. Скоро первое заседание в Ростове-на-Дону состоится, и мы предполагаем, что он уже к этому дню, наверное, уже этапирован, и сейчас он находится в Ростове-на-Дону, потому что из 15 числа, да, должно состояться первое заседание по существу, наконец-то, через несколько месяцев. В нарушении всех, я думаю, норм, ну, во-первых, его вывезли с территории Крыма, как и остальных, и очень долгое время находился на пересыльной этой территории в Краснодаре, в городе Краснодаре. Я о Краснодарском СИЗО знаю не понаслышке, еще от нескольких моих подзащитных. Это Вадим Серу, который 2 раза вообще проходил, даже 3 раза проходил через это СИЗО. Это Тофик Абдулгазиев, который тоже рассказывал о том, как там их держали. И также Ремзи Бекиров, гражданский журналист, рассказывал, что в этом СИЗО его вообще сажали в железный короб, да, в котором он находился несколько часов, ему там стало плохо. То есть Краснодарское СИЗО это что-то с чем-то, да, этот пересыл. Правозащитная группа Amnesty International призвала немедленно отпустить политического заключенного Сервера Мустафаева. Давайте послушаем официальное обращение. Напишіть листа до Генерального прокурора Російської Федерації з вимогою негайно звільнити Сервера Мустафаєва, засновника та координатора громадського руху «Кримська солідарність». Сервер перебуває під арештом із травня 2018 року за неправдивими звинуваченнями, пов'язаними з тероризмом. Эдем аға,
Ольга, как вы думаете, вот это что-то даст? Мы ведь слышим такие требования не только от Amnesty International, и от омбудсмена украинского по правам человека, да, и от международные документы, резолюции, которые призывают освободить немедленно политических заключенных. Но что это дает? Ну, конечно же, такие заявления, они дают определенный резонанс. Об этих людях становится известно не только в Украине или Крыму, о них уже начинают знать во всем мире. Это действительно второй человек после Мирусина Куку, которого Amnesty International признали узником совести. Конечно, это дает определенные толчки. Поэтому нельзя сказать, что это проходит как-то безрезультатно. Конечно же, оно не дает, что ежемоментно или ежесекундно Российская Федерация этих людей отпускает или прислушивается к этим заявлениям. Но это дает определенный импульс для других организаций, для других институтов. Да, я вот хотел сказать еще, добавить вот тому, что сказал Эдем. Мы видим, как Россия пытается навесить ярлык террористов, да, и вот такие признания международных организаций полностью разрушают этот миф о том, что эти люди хоть какую-то вообще имеют отношение к терроризму либо к экстремизму. Amnesty International очень ответственно относится к тому, чтобы признавать кого-то узником совести, да, а тем более, если государство какое-то говорит, что оно обвиняет людей в терроризме. Поэтому то, что Amnesty International признает в таких делах и вообще пытается разобраться, это огромный шаг. Мы вспомним 2014-2015 год, когда все верили России, да, все верили ее ярлыкам. Когда она говорила, что это террористы, многие не хотели даже перепроверять. Сегодня я уверен, что в этом плане спецслужбы себя полностью дискредитировали, особенно вот по такой категории дел. Да. Это надо 1000 раз перепроверять, и это делают наши коллеги, и они признают, что эти люди совершенно, как говорится, огульно обвиняются в таких страшных статьях. Это, я думаю, очень положительный, да, такой импульс. Используете ли вы на судебных заседаниях вот подобные официальные обращения и заявления международных официальных правозащитных структур, и не только международных каких-то организаций, да, которые призывают, выступают с резолюциями и так далее? И как вообще на судах на это реагируют оккупанты? Ну, на всех судебных заседаниях, даже по некоторым делам по продлению меры пресечения, мы стараемся приобщать все документы. Это и резолюции, это и высказывания, это какие-то официальные письма и характеризующий материал. Мы используем это как характеризующий материал, потому что действительно, например, в отношении гражданских журналистов есть очень много высказываний. Мы переводим некоторые документы и приобщаем. Суд, конечно, делает вид, не обращает на них никакого внимания, но приобщает материалы дела. И эти все документы ложатся в уголовное дело. А скажите, вот мы знаем, что политические заключенные, и вы, как их адвокаты, обращаетесь в Европейский суд по правам человека по тем или иным делам, да, по политическим заключенным. Вот, понятно, что Российская Федерация и оккупанты ко всем решениям международных судов и инстанций относятся с нигилизмом. Так что тогда делать? Ну, вы знаете, если так принимать то отношение, ту призму, через которую смотрит эта Российская Федерация, тогда многое, что не нужно делать. Мы уверены, те шаги и видим, что они имеют свой результат. Я, например, возьму 4-ю Женевскую конвенцию, о которой наши подзащитные постоянно говорят, что она нарушается, они граждане Украины, их не имеют права вывозить с территории. Эдем вот говорил, что приобщается. Мы это все приобщаем к материалам дела и говорим, что Россия нарушает в том числе и гуманитарное право. И на протяжении как минимум полгода все наши подзащитные это заявляли о нарушении 4-й Женевской конвенции. Совсем недавно президент России внес законопроект о выходе из 4-й Женевской конвенции. Как бы ни делали они вид, что им плевать на все международное право, конечно же, оно играет свою роль, и мы будем продолжать говорить о нарушениях международного права, и будем подавать международные инстанции, и различные международные инстанции. Это не только Европейский суд по правам человека. Это все работает, это все ложится в определенную копилку. Да, это
не работают сиюминутно, как Эдем говорил, но в любом случае мы верим, что в дальнейшем это все сыграет определенную роль при уже реабилитации тех, кто сегодня преследуется вот по политическим мотивам. Однозначно мы в этом уверены. Вы выше отметили, что политического заключенного Сервера Мустафаева предположительно вывезли из Краснодара в Ростов-на-Дону. Правильно ли я понимаю, что слушания по второй бахчисарайской группе в Ростове-на-Дону уже начинаются активно? Да, с 15-го, да? Да, прошло уже первое предварительное судебное заседание. Оно еще проходило на территории Крыма. В Крымском гарнизонном суде были ребята, и мы участвовали оттуда. После этого их этапировали и уже несколько раз откладывали данное судебное заседание в связи с тем, что не доставили ребят. И очень странно, что на протяжении почти 2 месяцев не могли доставить всех. То есть Сервера Мустафаева и Тимура Ибрагимова очень долго держали почему-то в Краснодаре вот в таких вот нечеловеческих условиях. Надеемся, что 15 ноября уже состоится очередное судебное заседание, где прокурор должен зачитать обвинительное заключение, и каждый из ребят должен высказать свое отношение к этому обвинительному заключению. Насколько я знаю, еще по Ялтинской группе 6 политических заключенных должны были еще несколько недель назад выступить с последним словом, но все-таки суд как-то этот процесс оттягивал. Как вы думаете, почему? Что этим хотят показать оккупанты? Ну, фактически, действительно, мы видели определенное такое давление на всех участников с тем, чтобы быстрее закончить эти судебные заседания в Ростове-на-Дону. Однако в последние моменты, абсолютно, на мой взгляд, каким-то пустяковым предлогом, постоянно судебные заседания откладывались. Ребята могли последнее слово сказать буквально, наверное, 2 недели назад, уже и суд бы ушел бы в совещательную комнату, но этого не происходит. Вот назначены на ближайшие дни опять последнее слово, это последний этап, после которого суд уйдет в совещательную комнату. В связи с чем это связано, я пока не готов говорить, это были бы всего лишь предположения, но мы видим такую тенденцию не только по Ялтинскому делу, например, инверсия Тосманов, дело которого тоже находится в Ростове уже на финальном этапе. 3 дня было назначено судебных заседаний. Это вчера, сегодня и завтра. Вчера и сегодня эти судебные заседания не состоялись. Адвокат просто провел в суде 2 дня и по различным предлогам Энвера Сейтусманова. Первый день вчера его вообще не привезли. А сегодня под предлогом того, что там в Татарстане выходной, просто судебное заседание не состоялось. То есть мы видим, что какой-то процесс такой идет, но с чем это связано, можем лишь предполагать, посмотрим, что будет дальше. Да, но есть такая тенденция. Насколько я знаю, обвинительная сторона для ялтинских ребят, которых обвиняют в участии организации Хизбут Тахрир, суммарно прокуроры требуют для них, для 6 100 лет. Как вы думаете, какой будет приговор? Из практики не намного суд дает меньше, чем просит прокурор. В некоторых случаях дает даже больше. И пример этому делу, например, Ильмяга Умерова, если вспомнить, когда прокурор просил условный срок, а суд назначил ему реальный срок, то пока предполагать можно разное, но из практики не намного меньше дает. И, конечно, учитывая то, что, например, если рассматривать каждому, например, для Энвера Бекирова мы считаем это приговор пожизненный, потому что ему почти 60 лет, ему прокурор попросил 20,5 лет, можно сказать, что человек оттуда уже не выйдет. Поэтому... Для адвоката, насколько я понимаю, важно, тем более, что если ты знаешь, что твой подзащитный не виновен, в данном случае, когда идет речь о политических заключенных, важно выиграть это дело. Но в условиях, когда мы видим, что статьи и дела фальсифицируются, и оккупанты требуют такие сроки, и для Энвера Бекирова это практически пожизненное заключение. Как в таких условиях работать? Я как-то говорил об этом, знаете, я считаю, что мы выиграли тогда, когда никто из них не пошатался, да. Мы выиграли тогда, когда
люди начали приходить на суды. Когда каждый из политзаключенных, из крымских татар не оговорил себя и не оговорил других. То, что они пишут в своих приговорах, допустим, хоть 1000 лет пишут, да, есть определенная наша позиция, есть наша мирная борьба, есть гражданские журналисты, есть семьи, которые не сдаются, и тогда мы выигрываем эти дела, да, и они оцениваются не по приговорам, а по совсем другой тенденции. И мы видим, что это работает. И мы видим, что в этом плане весь народ сплотился, и вот это является выигрышем, а не приговоры и не результаты того, под какими бумажками подписываются судьи или там спецслужбы и так далее. Надо из этого исходить, из того, как мы себя ведем, какой делаем выбор, находясь на свободе или находясь в тюрьме и так далее. Вот где мы выигрываем. Однозначно в этих делах мы выигрываем, потому что мы понимаем, что это политически мотивированные дела, и из истории мы знаем, и вот из практики даже ближайшей, да, что все политические дела, они заканчиваются, люди не отсиживают все сроки, да, либо реабилитируют, либо амнистируют, либо обменивают. Не может быть, чтобы вот такие политические репрессии продолжались постоянно. Меняются режимы, меняются системы, государства некоторые распадаются. Что-то должно поменяться, и люди обязательно выйдут, иншаллах. А рассчитываете ли вы на обмен? Вот 7 сентября был обмен, как мы все видели, да, освободили украинских политических заключенных и военнопленных моряков. И после этого было очень много разных заявлений. И министр по иностранным делам Украины заявлял, и Мартин Сайдик, спецпредставитель ОБСЕ в Украине, также говорил о том, что готовится какой-то большой обмен. Вот есть ли у вас какая-то информация по этому поводу? Возможно, вы с Людмилой Денисовой общались. Вообще ведутся ли какие-то переговоры с вами на этот счет? Мы глубоко не вовлечены в этот процесс. Да? Мы знаем, что каждый день, и нас уверяют в этом, что каждый день ведется работа по такому обмену. Да? Мы рассчитываем на изменение проблемы в корне. Мы, конечно же, будем рады, если политзаключенные быстрее вернутся к своим семьям, будут освобождены, да? Но понимаем, что это не решение проблемы. Мы надеемся и рассчитываем на изменение ситуации в корне, когда этот корень будет вырван, и вся эта система, эта ситуация поменяется кардинально. Вот на что мы рассчитываем. Но, конечно же, будем рады освобождению. Это однозначно, когда ребята там больные, есть кто в преклонном возрасте уже, да, когда они вернутся в семьи, это будет, конечно же, для нас очень радостный день. Вот, кстати, хотелось поговорить про тех, у которых ухудшается здоровье, находясь в следственном изоляторе, а именно адвокат Рифат Яхин сообщил, что политическому заключенному Джемилю Гафарову не передают необходимые ему лекарства. Давайте послушаем его цитату. Гафарову Джемілю адміністрація слідчого ізолятора до сих пір не надає передані неодноразово близькими родичами життєво важливі лікарські препарати для зняття інтоксикації організму та підтримку роботи серця, які йому були прописані на волі відповідно до численних виписаних епікризів стаціонарів. Чем грозит непредоставление нужных лекарственных препаратов Гафарову? Конечно, грозит смертью, потому что Джемиль ага, я его знаю давно, мы вместе были в хаджи с ним. Это человек преклонного возраста с кучей болячками. Следственный изолятор – это как пыточный такой орган или организация, в которой здоровый человек себя чувствует очень плохо и иногда теряет здоровье, а тем более, когда такой человек больной. Конечно, я хотел бы поблагодарить коллегу Рифата Яхина за то, что он действительно борется за него. Он и подавал в суд, и обращался не раз к руководству следственного изолятора, когда Джемиль ага находился в Ростове. Сейчас его перевели обратно в следственный изолятор города Симферополя. Он также здесь всю эту цепочку начал проходить. Опять подал заявление на том, чтобы провели метасвидетельствование Джемиль ага. Если никаким образом не будет реагировать следственный изолятор, это опять будет иск в суд, и все пойдет заново. То есть, как адвокат, он все эти инстанции проходит. К сожалению, не всегда это бывает действенно, и примеров много, когда, например, мой подзащитный Бекир ага Дагерменджи
Мы знаем, когда мы уже кричали о том, что ему очень плохо, что он находится на краю, и его госпитализировали только когда уже был самый край, и его госпитализировали в реанимационное То есть для отделение. того, чтобы предоставили медпомощь, нужно быть в предсмертном состоянии. Вот иногда бывает вот так вот. Поэтому я надеюсь, что Жемиль ага до такого не дойдет, и ему действительно окажут квалифицированную медицинскую помощь. В идеале, конечно, чтобы следствие услышало адвоката и изменило меру пресечения, хотя бы вот таким настолько больным людям, на какую-то иную меру пресечения, не содержанием в следственном изоляторе. Эмиль ага, а вообще это такая частая практика, да, когда политическим заключенным не предоставляют медицинскую помощь и не разрешают передавать препараты? Ну, на моей памяти, конечно, это регулярно случается. Вот я вообще вспоминаю судебное заседание, когда адвокат представил справку, медицинскую справку о том, что Бекир ага, это был, да, по-моему, что он не может содержаться в следственном изоляторе. Помним, да, и суд, ну, как наплевал на это, нашел какой-то повод совершенно формальный и не дал этому человеку изменить меру пресечения, да, ему просто не изменили меру пресечения. Лекарства, больницы, объективные заключения медицинские, врачи – это очень большая проблема в этой пенитенциарной системе, да, России, особенно по такой категории дел, которые ведет Федеральная служба безопасности. Там я знаю случаи, когда просто врачи исчезали, они уходили с эфира, когда договаривались с врачами о том, что они зайдут к одному из политзаключенных, они просто исчезали к ним на работу, приходили, их на работе даже не бывало. А как, То есть давление это такое объяснить? оказывается. Это как объяснить? Это определенно. Следственный изолятор в этих делах – это способ давления. Все уверены и все прекрасно знают. Но это же может привести к летальному исходу. Ну, вот так вот они до края доводят, потом увозят, если совсем уж край какой-то будет, вот как было по Бекир ага. Всем надо понимать, следственный изолятор – это способ давления. Все прекрасно знают, что никто никуда убегать не будет, что это люди не преступники, что и так далее, и так далее. То есть все эти доводы, они абсолютно ничего под собой не имеют. А сажают людей в следственный изолятор только за то, чтобы оказывать дополнительно на них давление. Ну, это, знаете, это уже не давление, это выглядит как геноцид в СИЗО. Ну, это определенные условия ставит следователь, как, например, было по многим делам, когда говорили, признайте вину, уйдете домой. Под домашний арест, либо под другое. Ну, главное признать вину. Ну, мы боремся, да, и люди, они... Всегда ли удается? Да, ну вот вы видите же, я опять возвращаюсь к тому, какую позицию заняли те, в отношении кого эти все репрессии, да. Несмотря на то, что они прекрасно знают, какие там условия, и несмотря на свой преклонный возраст, никто никого не оговаривает, да, и не подписывается под бумагами, что мы якобы какие-то террористы, да. Вот это требует, правильно я понимаю? Ну, конечно, да, признать вину, облегчиться и так далее, и так далее. Сотрудничать в том числе. Ребята держатся, и ребята стоят не только за себя. Если сегодня Мемед, Амед, Сейдамед скажет, что я террорист, я там такой-то, это ляжет тень на весь народ. И потом Российская Федерация может везде говорить, что да, вот среди крымских татар есть террористы, есть вот у них экстремисты, еще кто-то. Но ребята стойко стоят, жертвуя своей свободой, своими семьями, можно сказать, и стойко утверждают о том, что мы не террористы. Çok sağ olun, Эмиль Курбединов, Эдем Семедляев, адвокаты были гостями нашей студии. Буквально через 5 минут смотрите новости на крымско-татарском языке. Не переключайтесь, Курушкенджи Аркадаш. Энфес, Кырым татар кавесы. Кырымны яшаткан халктар. Кырым умум миллет газеты әрбір айланын милли тимсалидер. Кырым миллет, ватан девлетімізні бераберлікте курайық.
Кырым газетіне абуне олмаға ашықыныз. Ярым еллық абуне фияты 581 рубле 10 копек. Абуне индексі 61,059. Бір еллық абуне фияты 1162 рубле 29 копек. Абуне индексі 61,060. Кырымны алмақ, оқумақ, ватанға севги ашламақ. Her şeyge rağmen, bir şeyge bakmadan, kış biter bir gün ve gelir bahar. Gürleşir bahçeler, filizler bostan. Her şeyge rağmen, bir şeyge bakmadan. Saçılgan urluktan gül çiçek açar. Alınır bereket aziz topraktan. Her şeye rağmen bir şeye bakmadan. Badem, nar, laleler güzellik saçar. Süslenir, canlanır, hep yaşar vatan. Her şeye rağmen bir şeyge bakmadan. Akşamlar hayır efirde netice programması stüdiyada sizler için men Elmaz Hasan çalışam. Mudafa sahasında olğan vaziyetini müzakere etmek için acele surette hakimiyetini toplamağa çağırdılar. Böyle gibi avalesini Prezident Vladimir Zelenskiy baş nazirge berdi. O bugün Kharkiv Mudafa zavodunu ziyaret etti. Ne prezidentini taciplendirdi Viktoriya Kozub Oslivkasında hikaye etti.
Пыркунве уч Мудафа Ишханесы. Президент Володимир Зеленский иш Зеретынин Харьков Гакетия. Во-первых, спасибо, что посетили. Мы правда вас ждали полжизни. Я вообще всю жизнь, да, я уже вообще всю жизнь, потому что на здоровье всю жизнь. Малышева дына заводнын вазиеты, таджи плендыре, он елычинде тек быр танк ишлеп чохарылган. Ну, по-перше, я в шоці, що стосується статистики. Нам сказав директор заводу, що з 2009 року один танк побудували ми з вами. А статистика така, що з радянських часів 900 танків на рік. Чого, скільки танків, чому ми для когось, для Таїланду робимо, а для України нічого ми не робимо. Чому у нас є прекрасні літаки, прекрасні конструктори, то тільки ми нічого не виготовляємо і нічого не літає. Сонра дабыр шашырган шей. Бусифер президент Укроборонпромда 4 еллык маш боржуны корды. Шымдео бір ярым миллион гривнага еті. Дуже низька заробітна плата, наприклад, на авіаційному заводі 3,5 тисячі гривень. Як може людина не просто поважати себе, як вона може працювати на державу? Мені сказали, що взимку люди працювали в приміщенні, де була температура 0 градусів. Тобто, я вибачаю, що я перейду на таку мову, ми як скоту к людям відносимося, а потім хочемо, щоб вони поважали владу. Укроборонпром идаресинде ярым елычинде борчларны одемеге ишандыралар. Ләкин білдіргенлеріне көре шымды Мудафа ишханелері малие тарафындан тек зарарга уграйлар. Большая часть государственного оборонного заказа, который заняли частные предприниматели, отходила, к сожалению, к компаниям, связанным с прошлыми политиками. Мы их имена знаем, правоохранительные органы, считаю, должны расследовать это преступление против страны. Нужно рассекретить, считаю, ДОЗ. Есть компания «Украинская бронетехника», возможно, «Богдан», компания «Ленинская кузня», некоторые другие, которые имели колоссальный доступ к ДОЗ. Мудафа ишханелерінде меселелерні ең якын вақытта чизмек үчүн Володимир Зеленский назирлернин ажиле отурушуыны чагырмага авалейте. Анда да укук коруйчу органларынын темсилчилерини давет этти. Виктория Козуб, Заман, АТР. 300-ден зияде журналистлерге ачылган жинай ишлер ве оларына терроризмде хабатлануы. Бөле статистиканы бүгін Украина Юхары Радасында сеслендірділер. Юхары Радасында илк кере журналистлерінің фаалиетіне бағышлаган дәлелдемелер кечті. Тәфсилатлыжа Виктория Бойко икәйеті. Парламент салоны инсанларнын толу, ләкин халк депутатларының ерлерінде Украин вечнеби кутлеви хабер васталарының ветішкілатларының темсилчілері. Умумен оларақ 600-ден зияде шахыс қайдетілген трибунаға журналистлер ве аққұрчалайчылар чыққа. Айтқанларына көре бүгін Украинада журналист олмаға Сомалиде яда Пакистанда кебітілікелі. Міжнародна федерація журналістів цього року через системну безкарність за атаки на журналістів навіть включила Україну до наступного переліку небезпечних країн – Філіппіни, Перу, Палестина і Сомалі до списку країн, де не захищають журналістів. Тек сонки она içinde журналистлерінің фаалиетіне уч юскере қаршылы көстірілгенеді. Олардан тахменен 50 сефер ағыр күч қоланғанеді. Оқу қоройчы органлар чоқысаларда бұна құлақ асмай. Бұндан ғайры Украина мұстақылығы вақтында юз берген журналистлерінің өлдірувлері бойынша ичбір дава таққық етілмеген. Вбивство Вадима Комарова – це друге вбивство журналіста в Україні за останні 3 роки. Нагадаю, що вранці 20 липня 2016 року у центрі Києва в результаті підриву автомобіля загинув Павло Шеремет. Попри значний суспільний та міжнародний резонанс, справа про вбивство Павла Шеремета лишається нерозкритою. Правоохоронці доповіли про допити декількох тисяч свідків, здійснили подвірно-поквартирний обхід декількох кварталів, та результату немає. Ишғал етілген Қырым ақында да сөз юрсетіле. 5 елевел сөз мұстақылығы ғайып болды. Украин дылғаларыны, тешвиқатларыны тарқатқан радио ве каналлары қаплап алды. Бұтын разы олмаған адамларыны Қырымдан кетмегемеч буреттілер. С начала 2014 года в Крыму развернулась масштабная кампания по искоренению независимых средств массовой
массовой информации. В рамках данной политики заблокирована трансляция украинских эфирных телеканалов и радио. Первый-крымско-татарский телеканал АТР после нескольких обысков и колоссального давления со стороны российской власти был вынужден переехать на материковую часть Украины. Заблокирован доступ к многим интернет-ресурсам: Лига.нет, Цензор.нет, События, Инфо, АТР, КХ, Крымсос и так далее. Осужден украинский журналист Микола Семена. Запрещен въезд основателю информагентства КХ Исмету Юкселю. Журналисткам Алене Савчук и Алине Смутко на 10 лет запретили въезд на территорию Крыма. Кырымда Украинаның екенесесі оларақ жимат журналистлері ве блогерлері қалды. Оларны жғалжылер террорчылықта қабатлап, апски аталар. Олар арасында Сервер Мустафаев, Нариман Медиминов, Ремзи Бекиров. Юқары шурада ғарби ортақлардан Кырым журналистлері ве блогерлеріні тұтқан ижғалжылерге қаршы санкцияларны керсетмек талап еткенеділер. Потрібно добиватися введення персональних санкцій від урядів демократичних країн проти осіб, які найбільш злісно порушували права журналістів в Криму. До Верховної Ради України ми закликаємо, і ми вже це просимо 5 років, прийняти закон про соціальний і правовий захист політв'язнів та їх родин. Частина цих політв'язнів, як я вже сказала, ув'язнені саме через свою журналістську діяльність. Я звертаюся до прокуратури Автономної Республіки Крим продовжувати всі можливі слідчі дії, відкривати кримінальні провадження для того, щоб ті люди, які вчиняли порушення прав людини, не залишалися безкарними і знали, що вони будуть одного дня покарані. Ички ишлер назерлегенде де журналистлернин телекесізлігі буюнча тақым түшкілетілген. Оның башы назернин муавины Антон Геращенко олды. З завтрашнього дня зранку на сайті Міністерства внутрішніх справ з'явиться спеціальний розділ «Злочини проти журналістів та хід їх розслідування», на якому буде об'єктивно висвітлюватися інформація по статистиці і по тому, на якій стадії розгляду знаходяться ці справи. Депутатларның епысы журналистлернен конушмаға азыр олғанлары ақында білдірділер. Ве эрай алып барған иши бойынша эсап бермеге азырлар. Виктория Бойко, Али Каримов, Заман, АТР. Тақып етілігі азаплар инсанларынан ғайып олығы. Қырымнан тамыр халқы бөлекебе басқыларға күн-күнден оғырай. Ең чоқтен түвлер Қырым татар евлерінде олып кече. Бөле статистиканы ұқы қорчылажылар тағдым еттілер. Бөле вазиетке бақмадан Украина Қырымда басқа алтында олған инсанларны қорчаламақ için қанун чықарып тешебесунин алида чықмады. Экспертлерінің білдіргеніне көре Қырымны азат етмек için мұйым ұсулардан бірі бұл Қырым татар Милли Джумхурієттір. Саме обґрунтування легітимності, законності, відповідності міжнародному праву створення в деокупованому Криму національно-територіальної автономії кримських татар засвідчує, що там є всі підстави, це реалізація закріпленого в міжнародному праві права корінного народу на самовизначення, а створення автономії є одним із механізмів реалізації такого права. Законодавство, яке регламентує розслідування і дотримання питань прав людини на окупованих територіях в Донецькій та Луганській областях, воно якось більш-менш врегульоване. Але, як ми бачимо, конкретних посилань на те, як це має врегульовуватися в законодавчому рівні на території Криму анексованого, наразі немає. Якщо національний наразі відсутній, то потрібно більше робити ставку на міжнародний компонент. Ярындан башлап, Чангарве Каланчак кіріш-чықыш ноқтасында бір афта девамында чалышмайдақ. Себебі ноқтанын абаданлаштырувнен бағлы 170 миллион гривнаға автостанция тебе ярдым көстерген одачық ана ве бала одасыны құрмаға істейлер. Бұл ақында Херсон шерінің губернаторы Юрий Гусев хабер еті. Оның сөздеріне көре тамыр ішлері ноябрьнің 15-ден эвел екінленмек керек. Бұл вақытқа қадар елжыларға чеплынка кіріш-чықыш ноқтасының құланмаға тевсие етілі. Забезпечення здоров'я людей під час завершення будівництва КПВВ «Каланчак», нового КПВВ, призупинити перетин тимчасового адміністративного кордону
пішим порядком, тому що перетин автомобільним транспортом був зупинений ще раніше. Люди, які планують перетнути адмінкордон і переїхати з тимчасово окупованої території Автономної Республіки Крим до Херсонської області, можуть скористатись КПВ «Чаплинка», який на даний момент працює в штатному режимі. Кырым акимиятында денишмелер Сергей Аксеновның мавинлері вазифелерні жуя білелер. Бизнес сасына Аксеновның досты Дмитрий Полонский кетежек ола. Айны охры Мустахил Кутлеви информацион васталарына репрессиялар yapmasына месулиетлі олды. Кырымда олып кечкен дигер вақаларыны невбеті келев хамызда сейр етіп білесіңіз. Кырым Ижгальджи акимиетінде денишмелер, бойлеликнин Аксенов муавины вазифесінден Дмитрий Полонский кете, о халқара мунасибетлер векутлеви малюматнын кураторы еді. Тамам о ярымадада рус Ижгальджилеріне бойсун маған медиаларны қапатувдан месуледі. Бұл сырада да АТР телеканалы мечлесны се о Америка махсус хизметлерінің лейхасы олар ақадландырды. Шымды Полонский бизнеске кете, оның векелетлеріні се Аксенов озуне қоя. Полонский ден ғайры Ижгальджи баш назирнын муавины вазифесінден Ниает Виталий Нахлупин чықарылды. Ойынды аман-аман бір ел дивамында СИЗОда болуна, оның қабыржылықта қабатлап, уч елға махкүметі білелер. Халқара мунасибетлерінің Ижгальджи комитетінің башына есе Аксенова меріне көре Альберт Кангиев кечті. Ижгаліндені вел о Қарасубазар шерінің башы олып, Қырымда Ижгальджи акимиетні танымады. Хабар бергені üçün ялдада ерлі адвокатны туттылар. О ерлі Ижгальджи махкемеде даваны қапатмақ üçün $20,000 теклиф етті. Адвокат хабар бергені вақытта яқаланған еді. Ялтада чоплюк казасы. Чоплюк обалары себебінден Ижгальджи акимиет февкуляде вазиет елянеті. Оларның білдіргеніне көре меселе тек толу контейнерлерде дегіл, инсанлар әрбір бош ерде ось қалымтыларыны атып месулиетке чекілмей. Владислав Стужук, Заман, АТР. Ғайып болған Ridvan Люмановны жеседі тапылды. Бұақында өз Facebook сайфесінде Эльмас Қырымлы білдірді. Кім еркекні қырсызлады да белледігер экспертиза малюматларыны тек бір айдан sonra бережек. Ахяр Ласпи қасабасының сакины Ridvan Люманов октябрінің 9-ында ғайып болды. О 41 яшында олған еді. Да, 2 ай СИЗОда Кырым Киев Ижгальджи махкемесі сынарлама тедбірні Эскендер Абдулганиевге, Рустем Эмирусиновге ве Арсен Абхаировге чықарды. Уч еркекні февраль айында тұтып алдылар. Оларны санки террористик тешкелятынен аляқасы олғанда қабатлайлар. Оларға апыз жазасыны ұзатталар. Апелляцияны исе рет етелер. Текрар, Украина хында Трампның импичментінде икеетілі. Украинада Америка Бірлешкен Девлетлерінің мақсус қызметшісіні Курт Волкерні стенограммасы фаш олынды. Не үшін Трамп Украинаны қабаржи мемлекеті оларақ адландыра, Левхамзда икеетілі. Трамп яны сайланған президент Володимир Зеленский или курушмеге истемейді. Оның әтрафындаки адамларны есе қабаржылар оларақ адландырайды. Бұл ақта Украина меселері бойынша Америка Бірлешкен Девлетлері департаментінің сабық темсілжісі Курт Волкер білдірді. Оның айтқанына көре Трамп оның сөзлеріне құлақ асмайып, тек оз адвокаты Рудольф Джуліані гейнанайды. Це було довге твердження, що вони всі корумповані, вони всі жахливі люди. І знаєте, я не хочу витрачати на це час. І також сказав, і вони намагалися мене скинути. Курт Волкер білдіргеніне көре Трампның мемориеті Зеленскийден қабаржылықнен көреші бойынша аризаны талап ете. Ләкин анда Бурисма деген ермайы газлы шіркетіне қаршы давалар керсетілмелі. Чүнкі анда Трампның сияси рақыбы олған Джо Байденның оғлу чалышайды. Ама Америка Бірлешкен Девлетлерінден ичбі ресми талабы йоқылғаны үшін о юз бермеді. Я сказав Руді Джуліані, що для мене просто недостовірно, що Джо Байден міг піддатись впливу як віце-президент через гроші або справи його сина чи щось таке. Я знаю його довгий час, він доброчесна людина, тож це не заслуговує на довіру.
Авропа бірлігінде Америка бірлішкен девлетлерінің элчisi Гордон Сондленд ой шатлықларны денештірмеге істеді, вет Трамп Зеленскийге басқы көстергені ақында білдірді. Сондленд Вашингтон Киевге арби ярдымны тек Бурисмаға қаршы дава açылған сон бермеге ішандырды. Евілде есе Сондленд бұны редетейді. Я зараз пригадую, що говорив окремо з помічником Зеленського Андрієм Єрмаком, де я сказав, що відновлення допомоги США швидше за все не відбудеться, поки Україна не зробить публічну антикорупційну заяву, яку ми обговорювали протягом багатьох тижнів. Гордон Сондленднің шатлықларында дынышмелер Дональд Трамп тарафына бұрдар бедір, ләкин оның имейджілері аляда бұтын ізбатларны редетелер. Жемиет фикріні сұравға бойынша есе сайлавларда учнам зет ене біле. Бойлелікні Джо Байденге 51%, Вермонт штатындан Берни Сандерске 49%, Массачусетс штатындан Элизабет Уорренге есе 46% америкалы рей бермеге істей. Вероника Иващенко, Заман, АТР. Қырым-татар режиссері Нариман Алиевнің «Евге» адлы фильмі ноябрь 7-сінден башлап кениш прокатқа чықажақ. Не он ақшам пайтақтаки Оскар кинотеатрында фильм тантаналы суретті нумайыш етілді. Фильмнің бюджетті 20 миллион гривнаны тешкелеті. Фильмні 18 күн девамында чықарған еділер. Премьерада бізім журналистіміз Алена Царенко олған еді. Тәфсилатлы же Невбеті Келев хамызда. Оскар кинотеатрінде актерлер, санаткерлар ve meclis азалары топлашты. Мұсафырлер «Евге» фильмінің премьерасындан evvel ил көстіруіні беклей. Кремльнің сабық саяси мәбісі Олег Сенцов да келді. Әркес режиссер Нариман Алиевны хайрлай. Актер ve режиссер Ахтем Сейтаблаев айтқанына көре біріншіден о эпизодик рөлні ижрайты жек олды. Сонра есе сценарийны оқып, өзіні баш рөлде сынамаға істеді. Історію про батьків та дітей, історію про те, як важливо повертатися не тільки в географічну точку з назвою Крим, а повертатися до того, що, власне, робить людей людьми, до взаєморозуміння, особливо між близькими людьми, яка, можливо, зацікавить не тільки кримських татар, а будь-яку людину, будь-де. Евге фильмі Мустафа деген Қырым татарының қорантасы ақында екееті. Донбастаки дженкте о уйкен баласыны жоя, дженазесыны о ишғал етілген Қырымда япмаға істей. Кичик оғлунен берабер Евге алып кеткен ақыр yolda олар бұйы қиынлықларға оғрайлар. Бұ сия тек оларның мұнасибетлеріні дөгіл, дүния бақышыны да дәнештірежек. Ми, як народ, були десятиліттями у вигнанні, і для нас дім це завжди був і залишається Кримом. І тому для нас така назва, як «Додому», це не просто дорога до якоїсь території. Додому – це сигнал, це те, з чим живе кожний кримський татарин до Криму, і майже своїх мертвих ми маємо ховати вдома в Криму. Одесса фестивалінде Евге фильмі Гран-при мукафатына наил oldu. Оны Київде фільмінің бутун чақым тақымына берділер. Картина дійсно дуже сильна, і вона може конкурувати на міжнародному рівні, на міжнародному кіноринку і може бути дійсно близькою для глядачів з усього світу. Bundan gayrı Нариман Алиев Букрештeki Халқара кинофестивалінде де баш мукафатына қазанды. Yakın вақытта ise film Америка кинофестивалінде iştirak edecek. Bunun beraber film Оскар jedveline көрсетілді. Режиссер Бойлекибі мукафатлардан сон Украин сержелері фильмны Буюк Меракнин сиретежегіне умеют беслей. Вже в 13 країнах світу фільм був продемонстрований, отримав деяку частину нагород на різних кінофестивалях. І ми сподіваємося, що всі ці такі ознаки дасть хоч якусь зацікавість українському глядачеві прийти та подивитися, що ж це таке за кіно, про яке так багато кажуть. Добре, що знімається українське кіно, що знімається кримським татарином кіно і ще більше узнають про наш народ, про особливості нашого народу. Сценарій üzerinde 2 yıl devamında çalışaydılar. Filmde muzika rifakatı yok. Rejissör айтқанына көре Бойлеликнин о фильмнің фажасына диққатны желп etmеге istedi. Фильмні сиреткен Ерджи Джамала көз яшларыны тутып оламады. Наскільки я знаю з сюжету, хлопець загинув на війні і його везуть додому. І тому мені здається, що ця історія стосується кожного українця. Цей біль стосується кожного українця. І
Я рада, що такий молодий режисер підіймає настільки драматичні, настільки дорослі теми. Цей фільм важливий як для етнічних кримських татар, так і для етнічних українців, так і для всієї української політичної нації. Фильмны мувафакы етнин Канны фестивалінде көстірділер. Бұндан ғайры Евге фильмы әжнеби тілде ән яқшы фильм намзетлегенде Голливуд ассоциациясының алтын глобус мүкафаты үшін күрешіжек. Олена Царенко, Асан Эминов, Заман, АТР. Бұл сонки хабермасы atr.ua сайтында дадиады малимат ала білерсіңіз. Бұл сізге есе қайырлы ақшамлар тілейміз, дайым ATR иле олыңыз. ДБР розпочало розслідування відносин Федини через її висловлювання на адресу президента. Народні депутати з робочим візитом відвідали Золоте. Яка зараз ситуація на сході України? І що кажуть місцеві жителі? Приватизація, земля і оборона. Зеленський дав доручення міністрам і встановив терміни. Про це говоримо з головою громадської організації «Фонд муніципальних реформ Магдебурзьке право» Михайлом Поживановим та народним депутатом України 3-6 скликань Тарасом Чорноволом. Сьогодні в Бугунь на телеканалі АТР. Как воссоединилась Европа? 30 лет со дня ликвидации Берлинской стены. Все сильные, но бессильные. Ливан свергает Хезболлу. Подводный огород. Как Ямайка восстанавливает рифы. Угрозы и надежды, радости и потери. Какие уроки преподал нам мир за последнюю неделю? Сегодня в Прайм Царский в 20:00 по Киеву и в 21:00 по Крыму на телеканале АТР. Здравствуйте, у меня ВИЧ-инфекция. Мы боимся то, чего мы не знаем. У нас есть терапия, она доступна, она бесплатна для всех граждан Украины. Люди не хотят знать свои диагнозы. Половина людей, которые живут с ВИЧ, не знают о своем статусе. Мы это все делаем сейчас. Мы ставим под риск 25 человек, которые будут себя оперировать. Мы собрали невероятную сумму денег. Ты вообще жить хочешь? Нереальная сумма любая. Сумма, которую ты нашел вовремя. Вот это нереальная сумма. Самая большая проблема Крыма в том, что там остановили заместительную терапию для людей, которые употребляли наркотики. Меня первый раз привезли в Крым, когда мне было 8 месяцев. И у меня у бабушки был дом в Крыму. Наша миссия – научить говорить легко на сложные темы. Сегодня мы поговорим об эпидемии. Название этой эпидемии СПИД. Не с человеком с МОЗа и даже не с лечащим врачом, а с человеком, который приходит каждый день на помощь больным с этим диагнозом. Ольга Руднева, директор фонда «Антиспид». 7 июня 1989 года в Ферганской долине Узбекистана прошли погромы домов турок-месхетинцев. Как и крымские татары, они в своем большинстве были сконцентрированы в Узбекистане. Сотни семей турок-месхетинцев и крымских татар в одночасье превратились в беженцев. Трагические события в Ферганской долине сыграли роль катализатора процесса возвращения крымских татар на историческую родину. После 4-дневной демонстрации крымских татар, беженцев из Ферганской долины, перед зданием Крымского обкома в Симферополе с требованием обеспечить их жильем и работой в Крыму, их вопрос был решен положительно. Крымские татары. Год 1989. Часть 2. В программе «Тарик Седасы» с Гульнарой Бекировой. Смотрите в субботу, 9 ноября, в 17:30 по киевскому и в 18:30 по крымскому времени на телеканале АТР. Як написати музику до кінофільмів та які сучасні тенденції в музиці? Про все це поговоримо з Марією Хмельовою в ефірі програми «Джангло Студіо» цієї неділі за київським часом о 18:30, за кримським часом о 19:30 на телеканалі АТР.
алейкум, хайрлах шамлар, витаю. В эфире телеканала АТР мы продолжаем информационный вечер. Следующие полчаса будем говорить о самых актуальных новостях, которые появились в информационной повестке дня. Присаживайтесь поудобнее. С вами я, Гульсум Халилова. Поехали. Президент роздав купу термінових доручень міністерствам. Дедлайн – кінець року. Суспільство хоче крові. Так заявив генпрокурор. Рябошапка планує гучні посадки. Росія назвала суперечливі вимоги для нового транзитного контракту. Чи погодиться Україна? Рада представить гостей нашей студии. Тарас Чорновіл, народний депутат України 3-6 скликань, а також Михайло Поживанов, голова ГО Фонд муніципальних реформ «Магдебурзьке право». Вітаю. Вітаю. Доброго вечора. Алейкум ассалям. Алейкум ассалям. Президент Зеленский во время визита в Харьков рассказал, что с 2009 года на заводе Малышева для ВСУ разработали всего лишь один танк. Давайте его послушаем. У нас більше 10% підприємств Укроборонпрому знаходиться саме на Харківщині. Зараз ми були на авіаційному заводі, були на заводі, легендарному заводі Малишева, побачили, що там відбувається. Ви знаєте, ну, по-перше, я в шоці, що стосується статистики. Нам сказав директор заводу, що з 2009 року один танк побудували. Один танк. Так, для ВСУ. Один танк з 9-го року. А статистика така, що з радянських часів 900 танків на рік. Военный эксперт Олег Стариков в эфире нашего телеканала рассказал, как обстоят дела с производством украинских танков. Давайте послушаем его прямую речь. Предыдущая власть решила танки только ремонтировать и чуть-чуть модернизировать. И, в принципе, Т-64, там с определенными буквами, вот это старые танки, которые еще были, осталось с времен бывшего Советского Союза, строев военных округов, двигатели друг друга перебрасывались и выдавались как новые. Мы ее просто чуть-чуть подшаманивали, делали более, подкрашивали, а реально повесили, может, радиостанцию новую, там еще что-то, а реально это все старое. Слушайте, я вспоминаю презентацию, демонстрацию экс-президентом Петром Порошенко танков и передачу ВСУ. А тут Олег Стариков говорит, что это вовсе были и не новые танки, там подшаманили, перекрасили, масло долили и так далее. Так что реально? Ні, давайте так. Насправді, Володимир Зеленський приїхав не на концерт, а на концерт, як він сказав, імені Малишева. Тому там і дурниць наговорив. Насправді. Танки, которые мы видим, которые представлял Порошенко, это старые танки или новые? Ні, насправді представляли. І для Укроборонпрому передавали для продажу за кордон. Кілька танків пішло у війська, абсолютно нових. Є Опелот, є Булат, це абсолютно нові розробки. Більше того, від 2009 року, каже Зеленський, навіть якщо йде мова про моделі танків, то в нас принаймні дві цілковито нові розроблені моделі танків. Звідки взялася ця цифра? Хто йому сказав, що він почув, що він переповів, я не знаю. Те, що де немає доброго порядку, те, що можна було набагато більше, це абсолютно безумовно. Тобто ніхто не говорить, що по танкобудівній галузі в нас все прекрасно. Але сказати один танк, коли мова йшла, коли ми тільки продали за цей час, знайшли гроші, відповідно за них докупили і випустили дешевших танків для української армії, іде мова все-таки про навіть не десятки, а про кілька сотень танків. Розказувати про один танк, це така елементарна безграмотність. Смотрите, президент Владимир Зеленский ссылается на директора. А вот нам военный эксперт Олег Стариков тоже подтвердил, что на самом деле с 2009 года действительно был построен всего лишь один танк. Вот как вы к этому относитесь? У нас как бы Укроборонпром есть, война есть, а танков нет. Я бы, наверное, согласился частично с Зеленским по одной простой причине. Они действительно разрабатывали новые модели танков, но наш оборонный бюджет, к сожалению, не предусматривал закупок новой техники для вооруженных сил Украины. Очень много техники, мы же участвовали практически во всех военных выставках международных, да, и нашу технику покупали, и всегда Укроборонпром был очень такой
интересный объект для бизнеса. Почему за него такая война постоянно была? А для того, чтобы делать заказ, надо было либо объявлять сразу военное положение, переводить все предприятия в режим работы военный, и тогда вся продукция, открываются все там государственные запасы, государственного резерва и всего остального, и военный заказ идет уже на пользу только государства. Да, их от коммерции уводят. Поэтому он, с одной стороны, вроде и прав, а с другой стороны, конечно, не прав Тарас здесь, ну и вы совершенно правильно назвав эти модели, они производились. Мне, наверное, в какой-то степени это близко. Я еще в конце 80-х годов, работая на комбинате «Азовсталь», начинал свой трудовой путь мастером по спецсталям для производства наших танков. Поэтому, да, это мне абсолютно известны все эти моменты. Поэтому то, что публично, каждая сторона ведь называет те цифры, которые им выгодны. Я немного, но я не мог позволить очень долго слушать его совещание. Для меня, во-первых, было очень удивительно, зачем совещание по Укроборонпрому проводить в открытом прямом эфире, если это все-таки мы говорим об обороне, мы говорим о том, что у нас есть война, есть противник, и мы рассуждаем все эти вещи для того, чтобы все вот эти Соловьевы, Киселевы потом издевались еще дальше над нами. Это для меня было вообще непонятно. Но они поднимали вопросы. Спешите задолженности, сделайте то, сделайте. Они пытались на этом совещании показать страшную картинку для того, чтобы им порешали какие-то вопросы. Ну, вот что с точки зрения государственного управления это неправильно. То, что делал Абрамовичус, то, что делали директора заводов, а Зеленский это позволял, поскольку опыта государственного управления, к сожалению, у него практически нет. Ну вот что касается поручений и задач, президент Владимир Зеленский научился поручать какие-то задания, а именно Владимир Зеленский поручил министерствам ряд срочных заданий, почти все они должны быть выполнены к концу этого года. Давайте смотреть, что за поручение раздал Владимир Зеленский. Міністерство соціальної політики до кінця року уможливити пенсії та довідки через мобільний додаток і створити механізм, за яким особі, що досягнула пенсійного віку, призначається пенсія без звернення в державні установи. Міністерство охорони здоров'я до лютого запустити єдину державну інформаційну систему трансплантації. Міністерство освіти і науки до 31 грудня сформувати законодавчу основу для роботи базової та профільної школи за новими освітніми стандартами. Міністерство культури до кінця року розробити законопроєкт про інформаційний простір України. Міністерство розвитку громад та територій до 31 грудня ліквідувати корупцію у царині державного архітектурно-будівельного контролю та містобудування. Міністерство юстиції внести зміни у програмне забезпечення реєстрів нерухомості та бізнесу, щоб припинити несанкціонований доступ. Міністерство економіки до кінця року підготуватися до запровадження ринку землі. Ну, вообще, для начала, как вам такие поручения? И может ли президент раздавать эти поручения и говорить, что вот к Новому году, да, ставить дедлайн и говорить, что к Новому году нужно их выполнить? Пункт перший. Парламентсько-президентській республіці президент може такі речі рекомендувати, він може наполягати, але він не може давати доручення, тому що доручення – це пряма вказівка для виконання твоїм підлеглим. Ні парламент, ні Кабмін не є його підлеглими. Тому це є певне ігнорування норм Конституції, це некрасиво. Принаймні, хоча ми розуміємо, що в нього вся повнота влади. Друге, знаєте, в якого президента в Україні до Зеленського був найнижчий рівень виконання його доручень, наказів, розпоряджень? Всі кажуть, мабуть, Ющенка. Ні. Януковича. Людина, яка найбільше концентрувала владу в своїх руках, крім Зеленського, найнищий рівень виконання. Зараз та сама історія. Іде вал вказівок, вал розпоряджень, ніхто навіть не думає до них приступати. І третій момент. Все те, що дав розпорядження Зеленський, насправді зроблено все вже зроблено навпаки. Ні до кінця цього року, ні до кінця наступного року нічого не буде, скажімо, по оцих пенсії, смартфоні, держава в смартфоні, все інше. Там він ті кучу яких доручень дав. Тому що на оцей напрямок діджиталізації в наступному
бюджеті на наступний рік не виділено ні копійки. На жоден з тих пунктів. Ця держава в смартфоні 0 копійок. Сьогодні віце-прем'єр профільний заявляє, ми будемо волонтерів шукати. Я навіть скажу, якщо йде мова про державу в смартфоні, я знаю, з якої країни ті волонтери приїдуть. Принаймні, яку будуть працювати. Звичайно, з Росії. Дістати прямий контроль, тому що ніхто не буде працювати задурно на виконання державної програми. Насправді, повний провал. Коли ми говоримо про ті ж самі школи базові, про які він дає доручення, вибачте, але він урізав. Це зараз такий удар по місцевому самоврядуванню, по децентралізації в новому бюджеті повністю. Воно руйнується, а на місця не профінансовані, не підтримані субвенції на освіту. Тобто навіть те, що є, буде ліквідовано. А він говорить про якісь нові. До кінця, принаймні, наступного року 75% з його вимог зробити до кінця цього не будуть виконані до кінця наступного року. Тому що це заборонено вже майже ухвалений Верховною Радою бюджетом. Ви також вважаєте, що це провал і дедлайну не успіють? То, что к дедлайну не успеют, это 100%. На самом деле Владимир Александрович Зеленский, скорее всего, не прочитал Конституцию, не прочитал исключительные полномочия президента Украины. Я думаю, что все это делалось больше с политологической точки зрения. Политтехнологи, он сам, наверное, в этом разбирается. Что надо сделать? Он видит, что все идет к провалу. Ведь по большому счету тот бюджет, они говорят, что это бюджет развития, на самом деле это не просто не бюджет развития, это замораживание всей той ситуации. Те внешние долги, совершенно не поменяв налоговую базу. Все говорили, Порошенко пытался это делать, потом Зеленский обещал налог на выведенный капитал, все остановилось. Вся поддержка сегодня бюджетной сферы идет только за счет облигаций государственного внутреннего займа под сумасшедшие проценты. Сегодня бизнесом не надо заниматься. Сегодня бизнес дает 3-5%, а на облигациях можно в гривне получать до 16-17%, в валюте до 8-9%. Да, возвращаясь к поручениям президента, мы поговорим еще про бюджет. Невозможно сделать, и я думаю, что, понимая, что, наверное, в Новый год, сразу после Нового года, ему все равно придется убирать это правительство, он сегодня зарабатывает определенные баллы, давая поручения, которые людям на слух нравятся, они на самом деле такие, слушные, да, можно сказать, но они не будут выполнены. И потом за невыполнение он поубирает. То есть, получается, он дает поручения, которые невозможно выполнить специально? Тарас совершенно тут 100% я с ним согласен. Если у тебя в бюджете на следующий год не заложены средства на выполнение этих поручений, никто их выполнить без денег не сможет. У нас всегда под каждое поручение должна быть статья финансирования. Если этого нет, хотя бы попытались расходную часть уменьшить. Вот он вспомнил децентрализацию, но нельзя на районном уровне. Районная госадминистрация с полномочиями остались, районная рада с полномочиями остались, ОТГ появилась. Мы говорим о децентрализации, 3 органа в каком-то районе по 100 человек. В каждом практически с одинаковыми полномочиями мы их продолжаем финансировать. То есть здесь везде надо было бы навести порядок. Давайте поговорим тогда про приватизацию. Президент поручил Министерству экономики начать подготовку к приватизации. В офисе президента назвали срок. Давайте послушаем. Міністерство економіки має розпочати підготовку до масштабної приватизації. Зокрема, до 31 грудня передати до Фонду державного майна України на приватизацію 500 державних підприємств. А может так появятся деньги в бюджете? Ой, слухайте, я не знаю, Михайло не менше за мене, бо може більше за мене має. Точно, принаймні в бюджетній сфері має набагато більше досвід за мене. Как воспринимать эту новость, позитивно или негативно? Ой, слухайте. Новина, як і всі новини, новина дуже приємна і дуже гарна. Тільки результат її виконання буде, такой же, як було всі предыдущі 4 роки. До кількох десятків мільярдів закладали на те, щоб отримати від приватизації, отримували 1 мільйон, 2 мільйони, 5 мільйонів. Для цього є кілька причин. Перше, ми сьогодні невигідна для інвестора країна. Немає певності в політичній стабільності, плюс наша досі йде війна, плюс міняється податкова база, невідомо як вона буде мінятися, в який спосіб. І за таких умов приходити серйозний інвестор не буде. Момент другий. А хтось провів передприватизаційну підготовку цих підприємств. Вони серйозно готові, а хтось займався переглядом законодавчої бази для приватизації. Там ж теж недороблених дуже багато. Цей момент. І останній момент.
Ну давайте не забуватися. Існує антимонопольний комітет, в якому зміни, по-моєму, помінялись трошки люди, а зміни серйозні не відбудуть. По-моєму, навіть керівництво не помінялося, який завжди блокував, коли комусь було невигідно, комусь дуже важливо, невигідно була приватизація великих об'єктів. І існують олігархи, які мають дорогих, хороших юристів, яким завжди вигідніше, здається, є можливість щось приватизувати. Приватизуй, і це твоє. От чому той же самий Ігор Коломойський, який сьогодні має найбільший вплив в Україні, не хоче приватизації, йому зручно управляти, мати в управлінні державну власність. От той же самий Укрнафта, там інше, утримувати хоча б якоюсь частиною держави, а бажано взагалі повністю державну, просто управляти. Ти не відповідаєш ні за що. Провалиться, ну та ради Бога, тоді викачуєш всі ресурси. Завжди є способи це загальмувати. Сама ідея мені подобається. Я на відміну від тих всіх, хто бігають, кричать, що там і землю, там і стратегічні об'єкти все не продають, я до таких не належу. Я вважаю, треба приватизувати. Але в даній ситуації, ну це, коли йдемо про приватизацію, це таке мрійництво. Как вы считаете, будет ли результат? Нет. Если это будет открытая аукционная приватизация? Нет, я уже сказал, что 4 года подряд, там 12, 13, 17, 24 миллиарда закладывались в бюджет надходжения средств от приватизации. Ни одного бюджета эта статья была не выполнена, не будет она выполнена и сегодня. Ни один иностранец после того, что с госдолгом сделал Яценюк и Яресько, не придет в Украину. И не надо самих себя обманывать. И когда эти ребята рассказывают ту реструктуризацию, да, группа Ротшильдов, она поимеет с Украины, если мы выйдем на когда-то в ближайшие там, 3-4 года рост ВВП больше 3%, они поимеют. Вся остальная 50%, кто владел бумагами, они потеряли, с этих бумаг потеряли сумасшедшие деньги. И сегодня доверие, рейтинг наших бумаг очень низкий. Плюс действительно идет война, никто сюда не придет. Правительство и президент должны себе честно давать ответ, что только внутренний ресурс, только внутренний бизнес может сегодня поднять экономику. Для этого необходимо создать налоговые условия, для этого надо создать систему разрешительную, правильную и судебную. И дать людям все это делать в стране, где нищий народ и не работает экономика. Нельзя рассказывать о повышении налогов. Их надо снижать, надо создавать условия. Налог о выведенном капитале, налог на недвижимость, налог на землю. Это все налоги, которые убивают развитие бизнеса. А позволить в олигархами контролируемые отрасли, скажем, в металлургию, никто никуда не войдет. В химию сегодня в тех условиях никто не войдет. Поэтому не будет этого. Да, Одесскую киностудию купят с тем очень интересным куском земли, который можно застроить. Если такой объект будет, купят те, кто это сможет. Но это будет стоить 1, 2, 5 миллионов долларов, но не миллиарды. Вот очень интересная тоже новость в том числе, потому что вот Украина берет новый кредит, почти 500 миллиарда евро. На что пойдут эти деньги, рассказал премьер-министр Гончарук. Давайте его послушаем. Було прийнято рішення про залучення 450 мільйонів кредитів на розвиток доріг від Європейського інвестиційного банку. Це великий один з інвестиційних проєктів з нашими міжнародними партнерами з метою будівництва доріг найближчі роки. Це кредит, який ми беремо під досить низький відсоток, до 2%. 450 миллионов евро с небольшим процентом, говорит Гончарук, это 2%. Как вам такая новость? Насколько это целесообразно? Ну, давайте так. Якщо це іде безпосередньо, якщо ті гроші підуть реально в будівництво інфраструктури, це і непогана новина, тому що інфраструктура далі повертає економіку. Тому що чим ліпша інфраструктура, тим більша привабливість, тим більше можливості для економіки, тим менше втрати на логістиці і тому подібне. Це, в принципі, добре.
Тільки от, знаєте, я не зовсім впевнений в цьому до 2%. Наскільки я розумію, там ставка буде Лібор дещо плюс 2, це ще може бути. Так, там набагато гірша буде ставка. Йому, по-моєму, просто не сказали реально свої ставки. Не дають вони під 2%, тим більше в країну, в якої розірвав відносини, не розірвав, а зупинив відносини Міжнародний валютний фонд. сказав 2%, так що ж не вірить ну, розумієте, прем'єру. він помилився на презентації бюджету, він сказав суми, які від того документу, який був в той самий день внесений в Верховну Раду, відрізняють з на 15 мільярдів. Ну, я перепрошую, я маю сумніви в тому, що Олександр Гончарук вчитає всі ті документи, по які він говорить. Мені здається, там є дещо поверховий підхід. Ще раз кажу, сама ідея добра, питання її двох моментів. Перше, ціни, чи там дійсно 2% це було б ідеально, а там 2% за означенням не може бути від цього банку. Другий момент – це те, щоб дійсно всі гроші пише 100% на те, що на призначення. Михайло, ваша позиція? Я готов брать деньги для государства на развитие экономики. Все то, что мы накопичивали борг страны для проедания бюджетом, это все дорога в никуда. То же самое, я абсолютно соглашусь, что премьер-министр ошибается. ЕБР никогда не давала деньги под такие проценты. Здесь может быть либор плюс 2%, то есть он либор просто либо не знает, что это такое, да, либо просто забыл ему кто-то сказать, 2% он увидел и считает, что это так есть. Это будет минимум под 6% годовых, этот кредит может быть. Я слышал, что это будет идти для Укравтодора на дополнительно дороги. Это плюс, даже под 6% это плюс. Це об'єднана навколо Львова, це Одеська траса, ще кілька. Да, в «Газпроме» назвали условия, при которых будет подписан новый контракт с Украиной о транзите газа. Давайте послушаем цитату «Газпрома». Міллер звернув увагу, що до укладення нового транзитного контракту необхідно вирішити комплекс принципово важливих питань. Перший – врегулювання судових спорів між «Газпромом» і українською стороною. Друге важливе питання – готовність України до прямих закупівель російського газу з 2020 року та схвалення обсягів таких закупівель. Рішення української сторони безпосередньо впливає на пропускну здатність російської газотранспортної системи, яку повинен підтримувати «Газпром» на кордоні з Україною. По сути, теза такая: покупайте российский газ и будет вам контракт. Как это понимать? Идти ли на условия России? Ну, не зовсім така умова. Надо первое прочитать, что мы должны отказаться от взаимных претензий. То есть выигранные в Стокгольме арбитражные суды, мы должны отказаться. И они этого на самом деле очень боятся. Они этого очень боятся, и они идут на определенные вещи. Потом разговор постоянно идет о продлении контракта на 1 год. Нас это тоже не должно абсолютно устраивать, потому что когда будет построен там Северный поток-2 и Пущин... Вернемся, я просто хочу сейчас в нашей беседе подключить исполнительного директора НАК «Нафтогаз Украины» Юрия Витренко, да, который с нами сейчас на прямой связи. Алло, здравствуйте. Здравствуйте. Да, вот хотелось бы услышать вашу позицию по поводу заявлений из «Газпрома», которое примерно звучит так: прощаем арбитражный Стокгольмский суд, да, а потом покупаем российский газ. Вот как это воспринимать и стоит ли Украине идти на подобные условия со стороны РФ? Ну, во-первых, хотелось бы уточнить, позиция российской стороны заключается в том, что они говорят: вы сначала простите нам долг в $3 миллиарда, который «Газпром» должен «Нефтегазу», каким-то чудесным образом ликвидируйте штраф антимонопольного комитета, который там приблизительно на сумму $7 миллиардов, отзовите все свои исковые требования в рамках нового арбитража, скажите, сколько вы у нас будете покупать газа, и после этого мы только начнем переговоры. Они не гарантируют, что в такой ситуации будет какой-то новый контракт. Они просто говорят, что они начнут переговоры. Стоит ли Украине соглашаться? Ну, очевидно, в такой постановке вопроса предложение российской стороны выглядит неконструктивным. В части потому, что очень важно понимать, что мы выиграли в предыдущем арбитраже. Вот эти $3 миллиарда, которые нам дал «Газпром», вообще мы выиграли больше, но в части мы фактически получили зачет
счет газа, полученного в предыдущие периоды. Так вот, мы выиграли эту сумму как компенсацию за невыполнение «Газпромом» своих обязательств по транзитному контракту в части объемов, согласованных для транзита. Юрий, я хочу вас, извините, вас перебила, уточнить, все-таки мы не будем соглашаться на эти условия «Газпрома» или будем свои условия какие-то выдвигать? Официальная позиция украинской стороны, что мы не соглашаемся на такие условия. Это было озвучено руководством украинской делегации о том, что вопрос арбитража и вопрос штрафа антимонопольного комитета не должен быть камнем преткновения для начала новых переговоров. И мы считаем, что новые переговоры касательно продления транзита должны проходить без каких-либо предварительных условий. Скажите, мы не соглашаемся на условия российской стороны. Может ли быть такое, что контракт не будет заключен вовсе? Да, к сожалению, вероятность такого исхода событий есть, она достаточно значительная. А скажите, а не будет ли в таком случае тогда давить на нас Европейский Союз, для которых труба, да, вот и транзит газа очень важен? Не будет, потому что у нас консолидированная позиция с Европейской комиссией. Мы принимали все предложения, которые делала Европейская комиссия. Европейская комиссия разделяет позицию, что арбитраж не должен быть камнем преткновения и нельзя ставить продление транзита в условия, соответственно, отказа от выигрыша в арбитраже. То есть отказ от выигрыша в арбитраже не имеет никакого отношения к продлению транзита. Это позиция и европейской стороны. Спасибо большое. Юрий Витренко, исполнительный директор группы «Нафтогаз», был с нами на прямой связи. Действительно, а какая будет позиция Европейского Союзу, если действительно контракт не будет заключен? У випадку, якщо раптом будуть перебої серйозні з поставками, Європейський Союз має звичку шукати слабшого і тиснути на слабшого, яким завжди є Україна. Але в цій ситуації потрібно вистояти. Ми маємо дуже зараз хорошу позицію. Юридично, давайте зрозуміємо, «Газпром» – це не правительство Російської Федерації, якому наплювати і Путіну наплювати на весь світ, тому що в нього ядерні ракети. А «Газпром» має акції, має підприємства, має власність, має бізнес за кордонами Росії. І судові позови, арбітражі для нього – це є річ, яку він мусить виконувати. І коли був тільки виграш, «Газпром» був готовий виконати в повному обсязі всі вимоги арбітражу. Тільки окрик Путіна і заява не виконувати, не виплачувати, їх зупинило в цьому. Вони зараз на цьому дуже серйозно потерпають. Тому насправді наша позиція сильна. Треба не здатися. Я задоволений позицією «Нафтогазу України». В цій ситуації їх можна критикувати, а тут вони дійсно поступають мудро. Я боюся просто, щоб не було слабкої ланки, тому що після цих переговорів, коли міністр енергетики вийшов і сказав, що ми будемо думати про можливі компроміси, є речі, які не можна переступати. Как вы считаете, действительно, если Украина откажется от транзита газа и контракт не будет заключен? Во-первых, насколько я знаю, мы теряем какое-то количество денег, да, там 3-4 миллиарда. За транзит газа, но я не думаю, что это будет очень страшно. Если вообще говорить о доходных моментах нашего бюджета, мы могли спокойно все эти годы работать и без позык Международного валютного фонда. То есть мы в более выигрышной позиции на сегодняшний день абсолютно. И вот эту жесткую позицию, я здесь тоже и с Тарасом, и с Витренко согласен, что мы ее должны сохранить, выдержать и постараться выдержать давление в первую очередь Германии, поскольку основной потребитель российского газа через нашу трубу это все-таки Германия. И понимать для себя, создать определенный запас газа на сегодняшний день до Нового года, чтобы его хватило на отопительный сезон, и пересмотреть, возможно, поставки газа, который добывается внутреннего, поскольку его все-таки на систему жилищно-коммунального хозяйства, на внутреннее потребление для населения абсолютно хватает, мы баланс закрываем. Я понимаю, что это может ударить по структуре Ахметова для металлургических предприятий, там еще где-то, но лучше это, население будет обеспечено, а потом мы получим реальный нормальный газ, как его получает вся Европа, и поставим, возможно, и счетчики по нашей границе, а не на нашей с Европой, когда оно идет неконтролируемо. Там вопросов на самом деле огромное количество. И все эти годы, к сожалению, все президенты, начиная с Кучмы,
постоянно этот вопрос отдавали на определенный откуп, и мы проигрывали. Дуже Есть дякую. шансы, мы должны им Михайло воспользоваться. Поживанов, голова Фонд муніципальних реформ Магдебурзьке право, а також Тарас Чорновіл, народний депутат України 3-6 скликань. Дуже дякую. А мы вынуждены завершать этот блок. И буквально через 5 минут эфир телеканала АТР продолжает Прайм. Не переключайтесь, скоро встречи. Как воссоединилась Европа? 30 лет со дня ликвидации Берлинской стены. Все сильные, но бессильные. Ливан свергает Хезболлу. Подводный огород. Как Ямайка восстанавливает рифы. Угрозы и надежды, радости и потери. Какие уроки преподал нам мир за последние